Я думаю, що для Заходу в культурі стабільної присутності Білорусі, в принципі, немає. Я кажу про стабільність. Я не кажу, що взагалі немає. Є переклади, якісь є переклади, це правда. Є якийсь рівень там діалогу, він є. Не кажу, що це відсутнє, але я не думаю, що ми там є як щось постійне. Давайте запитаємо, уявимо собі якусь людину в Брюсселі, в Празі, яку ми запитуємо навіть не про Білорусь, що таке є Білорусь. Да. Можна про культуру. Це буде дуже маленька відповідь, я боюсь. Привіт! Це подкаст «Мовне питання» і я його ведуча Богдана Романцова. Подкаст створено спільно Юкрейнером і The House of Europe за підтримки Європейського Союзу. В цьому подкасті ми говоримо з поетами, перекладачами, мовознавцями, активістами про загрожені мови. Що це за мови? Як так сталося, що вони опинилися під загрозою зникнення? Що ми можемо зробити в цій ситуації і що це дасть українській культурі? І зі мною сьогодні Олесь Плотка, білоруський поет, перекладач, лідер музично-поетичних проєктів «Байсан» і «Сош». Олесю, вітаю. Доброго дня. І я хочу запитати вас, Олесь, про білоруську мову одразу. Продовжіть, будь ласка, речення. Для мене говорити білоруською – це. Це позиція. Можемо сьогодні сказати, що білоруська мова – це мова опозиції і мова протистояння? На жаль, це так, але це факт. Так воно і є, вона дуже політизована, як була політизована довгий час в Україні. І це не дуже круто з позиції націотворення, тому що є якби авторитарна влада і її ставлення до національної мови в Білорусі. І прошарок людей опозиційних, він став ширше, але все ж це є. І це не дуже добре, коли є влада і опозиція, скажімо, в Україні, чи в Грузії, чи в Вірменії, вони говорять одною мовою. Там є трішки таких позитивних трендів, знову зараз в дуже глибокому стані репресій, так, і я не дуже багато виказуюся на соціально-політичні теми, бо, в принципі, швидких змін немає, нема про що сказати. Я писав про це, певно, в 22-му році, коли поміж білорусами і українцями, ясним чином, дуже напружені стали комунікації за того, що ракети літять, знаєте, з території Білорусі, це абсолютно ясно. Але що на сьогодні ситуація близька до року, поправте мене, як я плутаю, коли тут ставав кінотеатр «Україна» і казав, хто проти, станьте зі мною. І скільки людей з ним змогло встати. Я просто прошу українців розуміння цієї ситуації, як воно виглядає, щоб без прикрас передати одним зрозумілим якимось реченням, як воно є. Я хочу запитати, власне, про підтримку білоруської в Україні. Вона визнана загроженою мовою, але це справді щодо Білорусі, і виходить так, що до білорусів достатньо скептичне ставлення тут. І через те, що білоруси, здається, не дуже контролюють власний уряд, і через те, що тривала тиранія призвела до таких наслідків. Чому варто при цьому підтримувати білоруську мову? Бо в багатьох в Україні виникне це питання. Угу. Не очікував, що мені треба раціоналізувати. Навіщо? Напевно, з позиції розуміння цієї дуальності, з першого нашого питання, що це мова людей демократичних, людей зі зрозумілими демократичними цінностями, і не мова режиму Олександра Лукашенка аж ніяк. Ми, в принципі, багато років цей простий меседж доводимо, бо так воно і є. Це не то щось вигадане, як нам потлумачити, за що нас все ж треба там любити. Останні роки були для білорусів складно-терапевтичними, я б так сказав, бо ми пройшли цей етап ставлення, коли нас можуть ненавидити, перепрошую, з наголосом і докладно будуть помилки. І це добре, бо, знаєте, білоруси завжди як жили до всіх сусідів, ти приїжджаєш, і якщо ти білорус, тебе, в принципі, люблять. Ви розумієте, де ми зараз, хто у нас на Сході, на Заході, там Польща. Білоруси завжди така позиція,
Та нормально. Нема, Свої, да? Да, ну нема гострих конфліктів просто. Да. Ну, перепрошую, у нас нема Волині поміж нами, якщо зараз розростається, і все таке. І з повномасштабної, звісно, ми багато всі почули, вислухали зрозумілих речей. Мені допомагали в ці моменти читання певних коментарів від українців, рекомендації моїх друзів з Донецька, які мають свій досвід, внутрішньо переміщених осіб, певного ставлення в українців Центральної України, Західної України. Вони тоді найкраще нас розуміли. Ну, і знову, коли сидиш в Києві і ти білорус, і летить ракета з Білорусі, то ти проживаєш певні складні емоції. Це певний іронічний такий момент, так? Да. Це дуже, це певний експірієнс, його можна легко собі зрозуміти. А не непокоїть вас оцей момент, можливо, відсутності солідаризації з великою кількістю людей? Бо нас це навпаки дуже сильно об'єднало. Навіть в моменти страшної загроженості ми відчуваємо, що нас багато, що ми тримаємось одне одного, і хай які розбіжності між нами є, ми моноліт перед обличчям ворога. Чи бракує оцієї солідарності? Бо білоруси дуже сильно зараз розкидані. Солідарності від кого чи між ким? Я маю на увазі солідарності проти тиранії, яка у вас. Тобто немає відчуття, що якось замало взаємодії, замало якоїсь консолідації, можливо, не надто координована співпраця зараз, коли багато хто вимушені міграції. Ми кажемо про білоруське суспільство, Так. там виїхавши еміграційне Так. і не виїхавши. Угу. І чи єднає нас цей спротив? Так, чи єднає? Угу. Ну, я б сказав, що єднає найбільш в культурі, Угу. бо якщо ми розділимо це на політичну і на культурну частки, то це по-різному. Ну, давайте будемо об'єктивними. На сьогодні є цей уряд у вигнанні, є дуже ігра в довгу. Еміграція – це завжди довго. Да? У наших націй є досвід еміграційних урядів, і УНР, і БНР, просто у вас це потім було передано. Повноваження в нас не було, ну і нема нагоди, так воно залишається. Це гра дуже вдовгу, що еміграція може зробити для свого краю, бо ми ще десь там це просто об'єктивна реальність. І коли ти собі ставиш мети політичні, що завтра не буде, завтра демократії в Білорусі. Я з сумом це констатую, але якщо я цього не констатую, то тоді я мислю як божевільна людина. Угу. Зараз це гра дуже вдовгу, і щоб знову не божеволити, ти маєш собі якісь реалістичні ставити задачі. Напевно, в культурі, яка впливає довше книгам, пісень, ти робиш щось, що приносить плоди не такі швидкі, як політичні, бо, правда, в політичному полі сьогодні ситуація максимально важка. Ми десь на межі питання, наскільки суверенітет, власне, Білорусі є чи немає. Да, там є якийсь керівник формальний, дуже залежний, який не контролює навіть своє військо, якби що ми і побачили в 22-му році. Угу. Я хочу запитати про білоруську мову і чи звучить вона за кордоном. В мене буває така проблема, коли я їду в закордонні відрядження, я не можу зрозуміти переді мною українець чи росіянин, бо часто звучить російська мова, і не завжди я можу за акцентом це визначити. І я трохи така нашорошена, коли я чую російську мову, бо я не знаю, переді мною ворог, чи насправді мій краянин, співгромадянин. Чи переходять на білоруську мову за кордоном, можливо, щоб маркувати своїх, і чи вбачають в цьому певний сенс переходити на білоруську? Я хочу бути справедливим. Я б сказав так, що принаймні прошарок людей політики, людей з НГО, людей з культури, про НГО, напевно, можна казати, це стало нормою публічно виступати все ж національною мовою. Ми дуже довго, навіть я зараз відрізаю все суспільство від бульбашки такої демократично-активістської, то активістка також була, в принципі, білінгвальна. Це було звикло білорусько-російсько. Багато років це було в Україні, як люди спілкувалися на телебаченні, це була абсолютно норма. Хтось говорить так, хтось говорить так. То, в принципі, в цьому навіть кластері є тренд того, що все ж публічна комунікація, ми громадяни Білорусі, і це білоруська має бути базою. Цього не було. Був білінгвізм, і це саме активна частина суспільства, яка, власне, мешкає
вольному світі, де ти можеш казати, що хочеш, якби, і за це тебе не будуть садити. То таке маркування є, плюс знову ж еміграція дуже часто в людях виявляє ось цю потребу відокремитися, заявити про себе знову, щоб тобі не плутали. Ну, знову, знаєте, поляки також на вухо мало відрізняються, окрім людей культури. Для звичайного поляка різниці в принципі немає. Вони не можуть розрізнити білоруську, українську і російську. Ну, якби, як воно є. Як воно є. Культурна людина, котра їх розрізняє, ну, в неї немає таких претензій ні до кого там з українців чи білорусів, тому все доволі просто. Але так, цей тренд є. В людях ми це чуємо, ми це бачимо, це дуже приємно, це важливо. Хочу повернутися трохи в минуле і розказати про своє дитинство. Я зростала в Києві, це 90-ті роки, і освіта була повністю україномовна. Мої дідусь і бабуся говорили між собою українською. Це Чернігівщина, і вони переїхали. Але вдома із батьками я говорила російською, і з друзями я говорила російською, і я була такою активною білінгвою. І Мгм. російська мова це була мова дозвілля, це була мова музичної школи, куди я ходила, це була мова хореографічного гуртка, куди я ходила, це була мова знайомств. Тоді як українська це була мова школи, освіти. В мене не було ніяких упереджень, але оце здавалося природним. І українська звучала в звичайному контексті не так часто. Коли я пізніше перейшла на українську вже в університеті свідомо і почала говорити українською в будь-якому публічному просторі, мене постійно питали, чи я не переїхала зі Львова, чи я не галичанка, а може я гуцулка, а може я звідкись ще далі. І, в принципі, навіть в лікарнях дивувалися, от ви говорите українською, у вас така хороша українська. І я в якийсь момент почала казати: ну, а я ж в державі живу, Україна, це природно. А ви зростали в Гомелі, і це велике місто, порівняно недалеко від українських кордонів. Яку мову ви чули на вулицях, якою говорили? Чи звучала, наприклад, українська там, зокрема? І чи була російська маркована як міська мова, або мова дозвілля, або мова, можливо, престижніша? От як це було позначено емоційно? Да, дуже добре питання. Ну, Гомель це схід, можна порівняти з якимось містом східним України, не знаю, Мгм. з Харковом, з Донецьком, з Луганськом, з яким захочете. В моєму дитинстві це зрозуміла абсолютно панівною мовою була російська. Десь в нульовий з'являвся принаймні такий прошарок організацій і етнічних, і більш неправозахисних, як активістських, в яких це було модно, це практикувалося. Довгий час як білоруська була мовою села чи столиці якоїсь богеми. От в Гомелі є дуже це такий клік з дитинства, що якісь митці в Мінську, ну, по телебаченню це дивишся, і вони говорять білоруською. І це було прикольно. Це насправді так. Тобто це було чи село, чи така еліта, богема, власне, митців, да, яких ти ніколи не бачиш вживу. За 30 років, слухаючи більш сталих людей, хто в цьому давніше, там з майстровні так званої в Мінську, сказали: слухайте, при кінці 80-х ми один одного в столиці знали, хто говорить білоруською. Якби, ну, от так. В обличчя, так? Да, плюс-мінус. І коли вже був 20-й рік, ну, всі ці люди вже, ну, ще не похилого, але докладно поважного віку, казали: слухайте, ну, і ми чуємо десятки молоді, якби, яка говорить поміж собою білоруською, ми вже не можемо осягнути, хто це, що це. Був, да, такий тренд. Ну, ми кажемо, до моменту 20-го року протестів і потім їх подавлення і дуже брутальних репресій, які досі не скінчилися. В одному інтерв'ю ви казали, що білоруська національне відродження фактично не розвинулося на відміну від української, його придушили на злеті. І мені цікаво, чи пам'ятаєте ви, можливо, якісь паростки, ознаки цього відродження, коли ще гайки так не закрутилися? Ну, я був трішки малий, розумієте, в нас було, ну, скільки, 4 роки десь в 90-ті. Просто так чи інакше, в Україні питання мови не стояло, вона весь час була державною. Ну, зі всіми мінусами, як це було на містах, в конкретних школах, там в Донецьку, в Криму. Ну, це об'єктивно так. Я багато їздив. Все ж був цей клятий референдум, так званий. Да, ну, це слово в Україні вже давно
також розуміють як щось погане. То те саме, коли фактично Лукашенко повернув білінгвізм, ну, але такий формальний, якби він реально був робочою схемою, означаючи, що ти маєш право говорити любою, але просто воно чиновниками часто трактується не як обов'язок говорити кожною з мов, а як право не говорити тою, якою ти не хочеш. І ясно, що після 70 років якби поновної російської мови, чого воно буде змінятися. І тоді, ну, знову, більш-менш працювали закони, був і є в нас такий мовний патрульний там Ігор Случак, він, ну, бо є все ж закон державний про державні мови, і він їх обов'язував вчитися принаймні формальні документи відповідати тобі білоруською. Якби тупо от є закон, і це ще тоді працювало. Ну і це було добре, коректно. Але я налаштовано в мозгах, це було в них так, що я вам не маю обов'язку відповідати білоруською, бо я чиновник білінгвістичної країни, тобто я можу руською. Ви згадали Ігоря Случака. Я читала одне інтерв'ю з ним, де він сказав, що в Білорусі лише 10% населення на сьогодні, на зараз, інтерв'ю кілька років, Мгм. буквально 2, говорить білоруською мовою. Що це за люди? І для них це свідомий вибір, чи це просто там вплив оточення, можливо, в селах зростали серед білоруськомовного оточення? Ну, 50-50. Да, Мгм. знову, тому що в Білорусі є свій суржик, це білоруською називається тросянка. Мгм. Якби тросянка це таке відсіяно, коли трусиш, і там залишається якась така фігня. Як і суржик, так? Да. Спільного багато у нас все ж. Да, це тросянка легендарна, вона також дуже різна буває, як і сурж. Я думаю, це правдива оцінка, як воно є. Ну, знову, нам допомагають технології, це простіше. Да, спільне коло, то, що ти можеш сьогодні там зробити собі браузер, всі месенджери. Ну, ти створюєш собі атмосферу якби сам, Мгм. і це простіше зробити в час інновацій. Якби, да, наша дистанція поміж людьми значно менше. Але де ми конкретно зараз, і що зараз реально в Білорусі, мало хто розуміє. Ну, ми розуміємо контекст дуже важких репресій, да, який, я сподіваюся, коли це інтерв'ю вийде, може це спиниться, але надії на це так не дуже багато. Та. Ну про що ми кажемо, розумієте? На піку 20-го, коли людей забирали за протести, ну тебе просто маркують там певним кольором. Да? Це Мгм. практика абсолютно таборна, да? Що проставлення до мови. Були люди, які на зонах протягували говорити білоруською. Ці люди дуже сильної волі. Ну, якби це те, що робив власне Стус, як я розумію. Сидячи, що було. Ну, для цього треба мати дуже багато духу, якби насправді. А коли ви особисто зрозуміли, що мова має значення і що мова це не просто інструмент? Це не було продиктовано білоруським колом, людьми, які з'явилися трішки пізніше. Це було продиктовано шотландським кінофільмом «На іглі». Я дивився, був дитиною. Ну, да, фільм «На іглі», і там, може, пам'ятаєте, такий момент, коли вони йдуть випивати, і в них такий є діалог, що ми, шотландці, ну так собі нація, але ми, чому нас окупували така вже поганіша нація, як англічані. Це ж просто, там дуже соковитий діалог про це. Ну, тобто, було мені, не знаю, років 12. І це примусило мене задуматися, да. Тому Ірвінову Велшові дяка за цей діалог. Який, власне, цікавий шлях. Да. Я подумала тут про Лесю Українку, бо у Лесі Українки в багатьох драмах проводиться паралель Україна як Греція Угу. і Росія як Рим. Бо Рим – військова сильна імперія, захоплює більш освічену і культурно розвинену Еладу. І оця Елада, яка не скорюється культурно, але скорилася політично, це така постійна лінія, яку Леся проводить в дуже багатьох текстах. Тобто для нас тут теж важили якісь такі дуже далекі, можливо, паралелі. І оцей спосіб говорити про репресії, не говорячи напряму, я думаю, в українській літературі це така постійна лінія. Ми постійно повертаємось до цієї думки. В одній розмові ви сказали, що в юності Мінськ був для вас містом, куди їдеш по візи, а Київ – місцем, куди їдеш тусити, а ще міняти книжки на алкоголь. Розкажіть більше про своє бачення України в юності і стосунки з нашою державою. Це під запис, да? Так, це все під запис. Ми з цього зробимо рілси і все це наріжемо. Ну, я думаю, треба ж якось фільтрувати правду.
Ну, просто Давайте. я сказав абсолютно правду, тому що Гомель ся знаходить поміж якби Мінськом і Києвом, і це одна і та сама відстань, Мгм. але є нюанси. І ясно, що з Гомеля доволі близько до Києва, і це про мову ви там запитували. Я думаю, що все ж на Берестейщині можна було там почути людей з регіонів з більш українськими нотками, в Гомелі все ж ні. М, Але ми багато їздили просто ну, і в Крим, і в Київ, і в Чернігів. Це абсолютно така. Ну, в ті роки була дуже різниця, там не знаю, що важить 10 баксів в Білорусі в Україні. Це були дуже різні гроші. Це студентство. Тут був якби кращий, дешевший алкоголь. Якби ну це просто якийсь там, ну не знаю, Ще одна перевага нашої держави. Ну, це правда, знову. Я не хочу просто, я от думав про це, бо я знаю, як ви від цього втомлені, як колись гості там зі Сходу казали, Боже, як у вас все смачно. Да, в нас вони казали, Боже, у вас так чисто, якби. Ну, от у нас от тут це сидить, у вас, напевно, так. Але ну, насправді, ти коли був студентом, ну, ти мог собі дозволити за невеликі гроші значно більше. Зараз це трішки вирівнялося, якби нема такої аж великої різниці. Тоді ще в нульовий, там, перший Майдан. Це абсолютно, як я колись ще в таких доволі графоманських віршах писав, що Україна – це така білоруська Мексика. Якби це ти з Техасу цього лютого виїжджаєш, абсолютно інший вайб людей. Ну і знову ж це Гомель, Київ, історично багато дуже і реляцій, знаєте, ну ми пишаємось, чому що в Білорусі футбол з'явився перший в Гомелі, але хто його привіз? Його привіз банкір з Києва, якби з банка азійського. Тобто в нас є не так гостро, але трішки є ця лінійка сход-захід, і що в нас з'явився футбол, а не в Гродно, якби, який був під Польщею, де грали в футбол вже потім, і це якби вже чи Посполітий. Ну окей, це не так-то просто, щоб чомусь футбол в Білорусі почався з Гомеля, а не з Гродно, якби під Польщею, чи як завгодно це називемо. Я думала, ми експортуємо тільки революцію, а виявляється, футбол Бачите, також. футбол Україна може експортувати. Тобто це був юнацький такий маршрут на південь. Багато було прямих зв'язків, що круто. Круто було, не знаю що, послухати бумбокс до моменту ще там фільма Хаттабич, поки, ну, все ж на цей рівень, перепрошую, пострадянського простору, ну, він вийшов, коли тільки мої друзі тут знали цей гурт, і це було прикольно. І ти потім ловиш, що вже всі ці під'їзди співають ці білі обої, а ти вже якби в курсі давно. Були прямі зв'язки, було дуже цікаво, дуже цікаво. Ну і книжки, тому що це початок, і це був приклад тоді бачення, усходження, з'явлення, в принципі, Сергія Вікторовича, і не тільки його, ну, напевно, Жадана з його книжками, але, в принципі, всіх авторів «Сучу Корліта», зараз ще так кажуть, да. Кажуть, Так, так. да. Жадан, мені здається, зміг і для багатьох українців так контрабандою пронести українську літературу, зокрема й високої Мгм. полиці, через собак, через пісні. І це дуже цікаво, як починається з одного, і потім люди починають читати, наприклад, тексти. Він сам розповідав, що люди, які приходили на концерти, це були не ті, що читали його тексти раніше. Це була якась нова аудиторія. Мені дуже подобається, коли воно так горизонтально іде, такий горизонтальний рух. Мова у нас також досить близька, понад 80% спільної лексики. І от ми з вами листувалися, ви писали білоруською, я українською. Здається, одне одного ми чудово розуміли. Ну, ви прекрасно говорите українською. Я білоруської не знаю, але я все розуміла. Мгм. Хочу запитати про мову вдома, бо у вас дружина українка. От якою мовою ви спілкуєтеся? Ну, в нас там такий білінгвізм, Угу. да, дуже цікавий виходить. Так і спілкуємося. Це дуже класно, коли можна розуміти одне одного, бо у нас існує такий міф, що українська дуже близька до російської, що у нас там мало не найближча мова серед усіх споріднених, але насправді це не так. Білоруська ближча, і це один з тих міфів, які Росія дуже активно підтримувала. Хочу процитувати статтю з Вікіпедії. Про вас там написано, що ви виходець з гомельського андеграунду. Чи є сьогодні білоруська мова мовою андеграундних рухів? Є. Зараз, ну дивіться, музична сцена, вона, скажімо так, найбільш виїхавша по протестах. Просто зараз в Польщі це не ренесанс, але ну, це треба якось назвати. Я це називаю «Люди Сходу», бо в моєму гурті
Ми робимо постпанк, і це, понятно, на поляків позиціонування, бо це пісня там гурта Сікера, які колись писали текст «Людів Сходу». Я говорив про це з поляками, типу, ви тоді, це було про нас чи про вас? Вони кажуть, це було про нас, бо ми тоді відчували себе людьми Всходу, якоїсь такої неясної території. Тобто з Білорусі виїхав весь, по-перше, такі генерали, як ми їх називали, білоруського нацроку від Лявона Вольського, середня хвиля, і зараз багато гуртів, просто нових, які вже в еміграцію творюються. Це так неокреслено, не осенсовано. Я трішечки так спробую зайнятися, бо вже було 2 фестивали «Людів Сходу», перший, другий. Вони плюс-мінус біля постпанку, бо це така молодша сцена, мені якби цікаво займатися цим. Там є колеги, які білінгвальні, на яких ти там впливаєш більш писати білоруською також, і це дуже добре, і це дуже добре. Я думаю, у нас в чомусь це принесли брати Годюкіни, коли вони прийшли своїми абсолютно проривними піснями і показали, що можна писати про все, і українська мова не позначена таким етнографічним виразним дискурсом, а це може бути абсолютно вільна творчість, іноді дуже смілива, іноді божевільна. Хоча все одно і їх намагалися екзотизувати, там, запрошуючи в Москву. Чи відбувається, до речі, таке з білоруським андеграундним рухом? Імперія дуже любить екзотизувати іншомовних, якось сказати, от ви такі прикольні, а у вас така класна мова, вона трохи смішна і водночас дуже красива. От весь той орієнталізм, про який Едвард Саїд пише. Да, на жаль, ніхто не з'їздив від нас, як брати Гадюкіни. Знову, в той час розквіту гадів, головним гуртом білоруським був Уліс. Але він їздив, до речі, до Шотландії. Бачите, мені цей Ірвін Велш. Нечікувані зв'язки у вас з Шотландії. Вони були, там ніхто не екзотизував. Були виступи і в Німеччині, і в Шотландії. І це легендарний абсолютно гурт. Він записав такий, принаймні, перші 3 альбоми, тоді на відродженні державності. Вони гучать досі актуально, реально. Наша вся там постпанк-шайка, ми не можемо десь по музиці, бо Слава геніальний гітарист. Але на Москву він не з'їздив, бо насправді це також дало гадам певну познавальність. Це описано зараз в книжці, яка про них вийшла. Все чітко, так. Ракецький написав про їхні гастролі. Доволі добре сподобалось. Найбільш сподобалися мені там листи Кузі з лікування. От вони саме відверті, бо там є трішки фактів, які, в принципі, загальновідомі тим, хто цікавиться. От для мене там, було дуже цікаво його, не знаю, що це переродження, розмова з самим собою. Для мене просто є ця частина, і є вся остання, вона трішки бібліографічна, важлива, але оце для мене просто такий циміс цієї книжки. Знову, у гадів, що було важливо, це сурж так само. Бо там дуже багато суржа. Їх нормально шеймілі за це, якби також всі. Всі вчительки української мови Львівської області були проти. Всі сакралопітеки. В нас це є, це важливий такий гурт, скажімо, РСП, «Розбите серце пацана». Вони все співають чисто тросянкою. Це дуже популярно, якби. І це добре. Я дивлюся на це позитивно. Це щось схоже за стилем на курганний агрегат? Чи щось зовсім інше? За меседжем, це про жизнь. Відчувається, що у курганів могла бути пісня «Розбите серце пацана». Правда? Це про жизнь, розовий закат, такі речі дуже... але це правда. Бо то, що співали тоді гади, так говорили люди, як я розумію, на Галичині з певними русізмами, совєтізмами. Це була така жива балачка. І ось цієї сміливості в розвитку мови її стало більше, нам дуже не вистачало. Бо весь цей час 90-х, нульових, це справді було й гетто, в чому була частина його проблем, бо мова не була динамичною. Такі проблеми є навіть в литовців, бо вони дуже консервативні, вони за цього вижили як нація, національно свідома, але кого там знаєш, таких ліберальних, говорять, боже, наша мова законсервована, ти там слово змінюєш і в тебе проблеми. Для нас, знову, хто бував в Україні, бачив цю креативність, нам не вистачало, і десь у 2020 році це змінилося. Як завжди було, що в Україні хоп, за ніч, весь цей Шевченка з Шиною, всі ці діла, це для Білорусі було, такий важливий рівень, на який треба перейти, і десь в 2020 році там нарешті це перейшло, щоб дати рамку всьому цьому виказуванню. Я проведу цю паралель, яких буде багато, всі вони не точні, що 20-й рік для Білорусі, на мою особисту думку, це десь в районі Україна без Кучми.
Бо багато хто порівнює там з Майданами, я так не лечу. Це рівень часу, коли широкий прошарок суспільства виказав, що йому не подобається. Бо правдиво кажучи, мене це торкнуло десь 16 років, але я можу сказати, хтось був за, комусь було просто норм. Все це існування. Ти маєш відчуття, в якому суспільстві ти живеш, і люди згодні чи не згодні. І ти маєш свої там цінності, але ти бачиш, що люди в тролейбусах балакають, і це цікаво, не цікаво. Це змінив тільки 20-й рік. Є мій самий улюблений сумний анекдот на ту тему. Знаєте, це як коли йде мужик вулиці, ОМОН його починає лупити, і він там каже: хлопці, та я свій, я голосував за Лукашенка. Вони кажуть, мужик, не тренді, ми знаємо, що ніхто не голосував, і протягують його бити. Це дуже близько до правди, бо всі ці хлопчики, в них там такий релятивізм просто, правда, не там, а що буде з Тихановською краще. Але вони... це просто Чорна сотня, вона працює за гроші, і там нема такого відданого, це наше слово батько, це для нас також. Це українці його багато любили, ми дуже давно не любили цей бренд батька, бо ми так, реально не кажемо. І навіть нейтральний електорат, це дуже рідке слово, ми самі не кажемо. Це дуже багато казали, ясно, росіяни, і дуже багато, в принципі, казали українці, зараз, напевно, ні. Але це було популярно, нас трішечки підбільшувало. Розумію, до речі, тирани дуже часто це намагаються бути батьками нації або називати себе батьками нації. Для мене це дуже точна ознака того, що йдеться про тирана, якщо він починає казати про себе, не знаю, батько, ойчець, the father. Подивіться на всі східні тиранії. Там зараз ребрендинг, він зараз перший. Да, там є пул першого, офіційна пропагандистка така в Телеграмі, спільнота, він перший. З батька він став першим. Бо це з'явилося десь в 90-ті, власне, коли люди повоєнного покоління, багато хто не мав батьків, я думаю, що це так працювало, і що там також є думаючі люди, і це зараз змінюється просто до першого. Отак. Хочу трохи поговорити про освіту, і знов тут повернуся до якихось моїх біографічних штук, бо я попала на цей момент перелому, коли українська почала виходити наперед в книговиданні. Я працюю в видавництві, і це мені особливо болить. Багатьом моїм знайомим хімікам, біологам, математикам ще років 15 тому казали, що українською мовою займатися наукою неможливо. Немає термінології, і взагалі ця мова непридатна для того, щоб відображати оцю складну технічну картину світу. І неможливо перекладати нон-фікшн. Побудувала така позиція, багато викладачів, наприклад, вишів її просували. Звісно, зараз це все звучить дуже смішно, бо українська мова має всю лінійку, перекладаються будь-які праці, і нарешті завдяки забороні російської книжки український нон-фікшн її витіснив. Хочу розпитати про період навчання школи і університету. Який тоді імідж мала білоруська мова, і чи говорили таке, що білоруською не досить для чогось? Так, тут все те саме. Особливо щодо інженерних сфер життя. Абсолютно, що ми ж не можемо там прооперувати, чи не знаю, там фізикою займатися. Ми бачимо зараз, що це не так. І все це є, ми зараз це бачимо, коли люди, причому на волонтерських якихось живучи в еміграції, просто це роблять, це вдається, це круто. Мені просто це цікаво, що це можливо. Але це все було, це мало, це не зникло, очевидно. Це, що казати, в Білорусі ніколи не було цілком білоруськомовної інституції. Вище жодного не було. Була якась більш-менша присутність на певних факультетах, але це все ділилося десь по гуманітарщині. Хто саме надсвідомий? Історики, археологи, всі ці люди, чи гуманітарії. Філфак, само собою, ми інакше були такі дисиденти, ми багато їздили. Нас Гебнява зараз запитувала. Це реальне запитання, коли ти з'їздив на семінар в Литву, з тобою сидить, розмовляє гебіст в кабінеті декана, і він реально тобі задає питання, там ваші колеги поїхали в Штати і не повернулися. Як ви думаєте, чому? І ти просто думаєш, що це таке риторичне питання. Це такий жарт, да? Ні, це не жарт. Просто історія одна. Бо можливо, знали мову, але, дядя, ти мене направду запитуєш, чому? Люди залишаються, тому що роблять вони такий вибір. Я маю, напевно, тебе запитати, чому, що з цим краєм не так ви робите, чому вони там залишаються.
Я читала про освіту білоруською мовою, і навіть ті школи, які заявлені як з білоруської мови викладання, часто насправді білінгвальні або й російськомовні, тому що офіційна причина неможливо набрати достатню кількість викладачів, які будуть викладати білоруською. І мені це трохи нагадує ситуацію в Україні, коли вона була під владою Радянського Союзу. Вчитель української мови і літератури це той, хто не зміг вступити на русистику. Був такий імідж. Мгм. Якщо ти україніст, значить ти не дотягнув по балах, плюс тобі не доплачують на відміну від русистів. Ну, одне слово, це там була умовно нижча якість і освіти, і всього іншого. І ми тут потрапляємо в якесь таке коло. Немає вчителів, які знають білоруську, бо вона не престижна, рівень мови не зростає, ніхто не говорить, і ось ми знову замкнули це коло. Чи є вихід із цього, чи це зараз патова ситуація? Ну, прямо на зараз, коли ми в моменті 2025 року, мені правда важко сказати, бо ви розумієте, яка політична ситуація, вона абсолютно заморожена. Якщо ми трішечки в 20-й рік так повернемося, це час, ну, може, 5 років такої певної відліги, коли громадство, суспільство дали пожити, поробити свої там. Просто це було все самоорганізовано, дуже популярні курси «Мова на нова», бо головна стигма яка? Нема з ким говорити. Ну, ти встидаєшся, як я от переживаю там за свої наголоси, за коректність української мови. Чудові наголоси. Дуже дякую. Люди почали збиратися, дуже популярні були курси, просто щоб поговорити, бо це дуже така інтимна річ. Ти боїшся, тут всі свої, всі також бояться, і ви вже разом якби не страшно. І суспільство само якби його от, не спиняли, не давали по руках. Ну, ми б все це, в принципі, зробили самі. Що не дає? Ну, не дають навіть не тільки режим, але й з Ютубом така ж проблема. Просто алгоритми там соцсеток. У вас все ж більше ситуація. Вона, що казати, до 4-го року чи ні, автоматично Ютуб не міг робити субтитри білоруською. Не могли знову, а не було модераторів. Ти не мог робити рекламу. І люди, які працюють в медіа, вони б хотіли щось заробляти по нормальній, для любої нормальної країни схеми монетизації. А там нема просто модерації. Кажуть, ми не можемо модерувати білоруську мову. Це змінилося тільки недавно. І в цьому не винний Лукашенка, якби хоч чомусь він не винний, а просто в тому, що є корпорація, в якої це якийсь маленький сегмент ринку, і там немає модераторів. При змінах політичних суспільство все це має потенціал зробити. Ми це бачили в 10-ті роки, як змінювалася ця стигма і в національному відродженні розумінні, хто ми, і в громадянському. І все ж 20-й рік був найперш з'явою громадянською. Я не знаю, як там ви трактуєте Майдан, але я розумію, все це найперше, де меседж соціальний, несправедливість, і певною мірою вже з їм іде мовне питання. Було зміна ставлення була, по-перше, національні символи. Всі, хто дуже давно проти, ми були здивовані, що така кількість прапорів національних була. Нас ніхто не чекав. Де чекав. їх зберігали, до речі? Адже без поняття. Я не все знаю про білоруську партизанську душу. Бачите, це так спрацювало, що просто це був ясний символ протистояння, бо це не Лукашенка і це не режим. Знову, на протестах, той процент, який ви поминали Случика, я думаю, що 10% там білоруськомовних – це оптимістична навіть якась лічба, але вони маркували себе цими прапорами, це важливо. Знову, це добре спрацювало як знак антилукашенка. Зараз ставлення дуже важке, за це просто садять з тебе за використання в сучасної Білорусі там прапора, герба погоня, що також це парадоксально, бо в деяких областях, як там Вітебської, просто погоня присутня в гербах, там Лепеля, Вітебська. І це ж давня історія герба погоня має. Так, Лукашенко під ним якби приймав присягу, це таке не помогло. Якби символи все робили, то було б добре, але щось треба робити і людям. Коли силовики чують білоруську, вони починають більше підозрювати людину? Чи можна сказати, що це для них така ознака? Так, це певний маркер, цінностний, абсолютно.
Ну, він може бути нейтральним. Ну, це спектр від негативного до нейтрального. Я би так сказав. Хоча знову були на протестах, і люди, які звільнялися, і силовики, які ходили з якоюсь певною позицією. Тобто не все так зле, але тенденція погана на сьогодні. Маю таке питання, мені самі цікаво, бо на нього немає відповіді. Часто, коли я буваю за кордоном, якісь інтелектуали, публічні інтелектуали починають обстоювати думку, що мови взаємозамінні, це просто інструмент для того, аби умовити власні думки, і немає ніякої проблеми в тому, щоб говорити однією мовою або іншою. І це я найчастіше чую від представників таких титульних націй, які ніколи не були під загрозою від німців, від французів, від британців, від тих, чия мова звучить по всьому світу, які ніколи не були в ситуації Білорусі або України. Як з ними говорити, аби оця думка, що language is a message, перефразовуючи Маклюїна, справді важлива, що це не просто інструмент, що це значно більше? Да, це велике питання, з яким я також стикаюся в розмовах з західними інтелектуалами. Чому існують школи постколоніальних студій, американська, французька? Чому вони не можуть її просто взяти і примінити цю лінзу якби сюди? Що може бути простіше, але от чомусь вперто не хочуть. Я роблю, що можу, наполегливо залишаючися в якомусь можливому діалозі, в тому числі з українською літературою, що для мене важливо. Це такі мостки на майбутнє, які, я сподіваюся, потім зіграють. Знову, я розумію, що є сегментований підхід, все ж, коли ми узагальнюємо Захід, що як є проблема в Білорусі, думаємо про Білорусь. Є проблема в Україні, звертаємо увагу на Україні. Я б хотів, як напевно і ви, щоб це була константна якась увага, можливо, не пікуючи тільки в моменти кризи. Дякуємо, звісно, але що буде завтра? Щоб все було стабільно, краще, трішки менше, але стабільніше на базовому розумінні. І я бачу в цих меседжах, про які ви казали, якщо ми кажемо про наші зв'язки з західними інтелектуалами, щоб все ж, принаймні, там подавалося б їм простіше зрозуміти, що це все наслідки пострадянської реалії, присутності радянської. Боже, окей, ось є ситуація України, от є ситуація Білорусі. Дивитися на все це, бо так дивлюся я сам, для мене це нерозривна абсолютно ситуація. Знову є, це правда, союзники, країни Центральної Азії, вони в нас на периметрі десь знаходяться, вони проходять доволі чіткий, десь, принаймні для Білорусі, доволі швидкий, процес переоценки всього в Узбекистані нормально засуджений. Причому, що якби був Карімов, який сам диктатор ще той, абсолютно, з варенням людей, такий друг був диктатора Лукашенки. Але щодо Москви, дистанціонування і Казахстан, і Узбекистан йдуть дуже швидко. Чому ми не кажемо, не доводимо про це Заходу разом? Це питання. Я сам роблю, що можу. Мені здавалося б, що якби нас тут було союз нерушимий, тут трішечки об'єднався без метрополії, потлумачив, що ж він зараз проживає. Якщо ви такі русисти великі. Я розумію, бо є просто людська лінота, знаєте, що є професор русистики, якому 69 років, і він собі думає, боже, я вже хочу... ще одну мову, можна я вже, будь ласочка, з москвовєдінням, і русистикою, і совєтологією пойду собі на покой. Я можу зрозуміти цю людину, тому що йому вже не хочеться цих змін в своєму житті. Знову, це перерозподіли кафедр русистики чи білорусістики, україністики. Це суто кадрове питання. По Чехії трішки я розумію, що зробити одну, це ж є квоти, зробити одну заміну русіста на україніста чи білорусіста, це квестія, це потребує часу. Це правда, тому багато хто з них тепер, якщо вони маркують себе як хороші,
вестерни, вони переключаються на авторів, які писали російською з обох територій, бо це економить зусилля. І це теж такий важливий, як на мене, маркер, бо мови не еквівалентні, і мови це часто знак твоєї належності до спільноти. І вони переходять на переклади російськомовних текстів з Білорусі, з України, і їм так простіше. Ну і в принципі їм зручніше не розбиратися, говорити цим парасольковими термінами країни Радянського Союзу. І мені здається, що часто, застосовуючи постколоніальний інструментарій до великих імперій Заходу, вони взагалі не застосовують його до Росії. Вони просто відмежовуються і кажуть, це велика незрозуміла територія, вона дуже екзотична, вона не така, як ми, ох, ця російська душа. Це зручна позиція, це спосіб не розбиратися в ситуації, і для багатьох це звичка. Але я хочу більше поговорити про білоруських авторів, які і далі пишуть російською. Чи вважаємо ми їх білоруськими авторами? Чи мова є для них важливим маркером? Чому, врешті-решт, вони не переходять, якщо білоруська мова – це мова протесту? Питання зрозуміло, воно не так виглядає, як в Україні. Угу. Трішки не так. Починаючи від нашої, на білятки, не знаю, чи нашої. Да, якраз про Світлану Олексійович і думала. Да. Ну, по-перше, скажу про речі, які дуже подобаються. Да? Що є авторі, які переходять на мову, є автори, які роблять білінгвальні якісь речі. Ну, не знаю. Знову, Олексійович, в принципі, вона вся перевидана білоруською, перекладена одразу ж, це було принципово, це підтримував колись Бабаріко, який сидить, один з компетиторів з Лукашенком на цих виборах 2020 року, його Білгазпромбанк. Так, це було зроблено. Є авторі, хто перекладається, ну там є доволі популярний автор, там Філіпенко, він все, в принципі, дублює білоруською, його публічний вислов щодо розуміння білоруської мови, ну, такі сумнівні, але перекладається, ну, вже добре, міг не перекладатися, не знаю. Є там поет Строцев, який, ну, він давно є одинкою російськомовною, він відбувся як російськомовний автор, це просто так, але він почав робити там білінгвальні книжки. Він мог цього не робити, якби просто також, як ці професори, вже дивитися нам, того йому життя, в другу частину життя. Але, яка російськомовна при цьому. Який ж це рай. Але він це робить, я розумію, що людина, він мог цього не робити, як Олексійович не могла. Є авторі, як там Чернуха, я перекладав його першу книжку, далі він вже пише сам, по-перше, це дешевше, по-друге, це не про гроші, звісно, це про позицію, він написав колись на емоціях, власне, в 20-му році книгу, він не був готовий сам робити переклад, попросив мене, другу книжку він писав вже сам цілком білоруською мовою, є процес, є прогрес. Є авторі, які залишаються російськомовними. Ми в той ситуації культурної, коли консенсус в тому, щоб лечити їх білоруськими авторами. Про це багато дискутували, у вас? Да, звісно, я стараюся просто це особливо так. Це дуже слизька тема. Я зосереджуюся на тому, що я роблю сам. Можу я Чернуху перекласти. Він перейшов на білоруську мову, супер прекрасно. Знову, з розумінням цих процентів, що є 90% людей не білоруськомовних, викидаючи цих авторів з білоруської культури, чи не губляємо ми в той ситуації, в якої ми є. Просто ситуація різна. Ви бачите, що ситуація дуже різна, і чому можемо іми розкидуватися, це велике питання. Да? І я б сказав так, що консенсус в тому, що ми їх не хейтимо. Знову, багато речей я не пишу, які вони пишуть, це ж вони білорусько-контекстні. Вони поза Білоруссю, не існують, Да? Це російською мовою. Мені сумно з цього приводу. Я тішуся тим авторам, хто переходить, хто це підтримує, чи принаймні хоча б робить білінгви. Я не можу згадати, чи був у вас якийсь такий перехід значного автора? Після повномасштабного вторгнення
низка наших авторів, наприклад, Рафаенко, Рафаенко, почали ну да. писати саме українською, це стало таким загальноприйнятим. Мгм. Навіть деякі автори, які писали російською, перекладали самі там собі десь. Наприклад, Іларіон Павлюк частину текстів принаймні так написав, потім перекладали, і воно виходило українською, але після повномасштабки справді були автори, які переходили, і Мгм. для них це було дуже важливо. Наприклад, Стяжкіна, якщо я не помиляюся, з Донецька, дослідниця, вона теж там принципово зробила тепер Мгм. українською єдиною мовою публікації, і мені здається, що це важливо. До речі, друзі, якщо згадаєте ще когось, додайте нам, будь ласка, в коментарі, бо це неймовірно важлива тема. Ми сказали, що мови не еквівалентні. І тут я хочу запитати вас якісь улюблені вислови, поняття, які є в білоруській мові. Знаєте, оці моменти, з якими потім будуть мучитися перекладачі і такі редактори, як я, бо немає еквівалентів в інших мовах. Є у вас щось таке? От особисте, улюблене? Трошки важко щодо своєї мови, бо сам до себе ти критично ж не підходиш, не Угу. аналізуєш. Не знаю, я люблю. Це дуже на різних рівнях, напевно, будуть ці слова. Я чомусь дуже люблю слово капци, але саме в множині. Ну, у нас є всіх да, слово там капець, поствоєнне, яке об'єднує німецьке слово і не німецьке, але і це слово саме білорусів підляща, вони чомусь кажуть ці капци, там білоруської ідеї капци. Мені ця множина чомусь, я не знаю чому, що саме капци, от мені дуже подобається чомусь. Є якийсь, не знаю, ну, національний наша національна паляниця, да, це слово знову з цими притаманними звуками. Ну, це анекдотичне таке речі. От ви казали, що не відрізняєте в подорожах мову, ну, білоруські від... специфічні речі це дзєкання і цєкання. Так, і от ви це почуєте, якби навіть в російськомовної людини. І, власне, цей гук щича, фотограф пішов, там як слово, білоруська паляниця це Щучинщина, от сполучення. Щучинщина, Ну, треба клас! тренуватися. Да, мене поки шевелет не проходить. Да, там що гете г, ч і ш. Але це анекдотичні якісь речі. Да. Ми пишаємося цією шуфляткою, хоч це німецьке, просто цього не розуміють на Сході. І коли ти чуєш, що це видвіжний ящик, ну це для білорусів якби така річ, якби це наша білоруська шуфлятка. Я на рівні якихось концептів, знаєте, як в чеської є там слово похода, це стан такого от нерванічний. Я люблю в Бикова слово «нявикрутка», і воно таке якби дитяче, само собі, воно так гучить, ну, коли ти не можеш викрутитися. Воно якби дуже легке, його коріння, ну, так гучить воно, як сказати, гулліво білоруською, скажу, не знаю, як українською, але за цим стоїть вся спадщина Бикова, його цей конфлікт про реальне життя і реальну смерть, про якось самозабойство, про вбивство, що ти обереш, це в білоруської літературознавстві, білоруському називається биковська нявикрутка. Це ось концепція соціального дуже важкого вибору. Дуже важкого вибору. Я це люблю, бо в ньому є такий дисонанс легкого якби гучання і тих сенсів, які за ним, власне, стоять. Це коли майже капци. Ну, да. І ти маєш вибрати, там, ну, умовно, ти загинеш сам в болоті, чи тобі треба здати друга, чи когось вбити. Оце такого, да. Коли майже капци, і ти ся знаходиш такою биковською невикрутці. Боже, це, мені здається, прекрасно. Мені іноді дуже бракує, до речі, такого слова на межі, коли вже майже катастрофа, але ще не зовсім. Хочу поставити дещо особисте питання про переклади. Ви переклали багатьох українських авторів білоруською: Івана Семисюка, Вано Крюгера, Юрка Іздрика. Останнього ви на Фейсбуці називали своїм улюбленим серед сучасних українських поетів. Як ви обираєте автора для перекладу? Що важить? Спільність ідей, інтонації, можливо, ритміки? От як відбувається оцей меч перекладацький? Ну, ні, це правда, що Іздрик улюблений автор. Почав його я перекладати, ну, бо хотів. Він мені багато що дав в
творчою вільності, напевно, необмежування себе. Ну, це до того питання сакралізації якихось норм, що як ти пишеш. Ну, бо дядя Юра, якщо можна сказати, він же ж не має меж, і це круто. Захотів переписати вірш та переписав. Ну, це мені дуже багато дало просто як автору. Я його багато читав, причому я його вже читав на закаті оцих нульових. Дуже пізно він до мене дійшов. Тоді саме таки, коли був студентом, да, це був Жадан. Що ще Іздрика не було, він же з'явився десь, може, от у 2009 році, флешка, напевно, це була. І потім були переклади. Потім, слава Богу, що вийшла ця книжка «Папіроси», бо вона маленька, великі ж книжки, це не так просто перекладати силаботоніку, треба римувати. Ну, це якогось внутрішнього просто розповолення. І зараз вийшла ще одна книжка в співавторстві з Наталією Русецькою, яка паралельно його перекладала, що мені цікаво, бо вона людина з науки більш, це я якби гомельський неформал, як я завжди кажу. Ну, в нас дуже цікаве з нею стерео, тому що, є певно ревностне там ставлення, якби. Хто, я жартую, звісно, бо мені було дуже цікаво, бо, в принципі, є дві людини, хто наполегливо щось з Іздрика перекладає, це я і Наталя, мені було дуже цікаво. По-перше, вона жінка, і там, і це теж впливає. По-друге, на більш з науки мені було цікаво, можливо, їй там не вистачає хуліганства, якби в житті, вона там душу там розкриває. І це особливий кайф, що ми нарешті як спільну роботу видали невеличку, але дуже класну книжку. То це був поклик душі, не знаю, необхідність це перекласти. Починав я з Семисюка, бо на чомусь треба набивати руку. Бажано, хай мене Іван пробачить за це слово. Це не сама складна література, будемо відвертими. Коли ти нічого не перекладав, ти також не хочеш зробити гірше. Береш щось по силам, а там подивимось. Це взагалі твоє, не твоє. Але це було важливо. Знову, я чув, це дуже прикольно, бо я чув ці голоси, навіщо взагалі Семисюка перекладати на якусь, в принципі, мову. Але була аудиторія. Мені хотілося його перекладати, Чернуху, бо там багато гумору. У нас не так багато гумору, нам не вистачає. Семисюк жорсткий, у нас нема такого гумору. Я радий, що це є. Мама відкривала, вона не зрозуміла також, навіщо я це зробив. Але я думаю, що це свята місія десакралізації мови, яка має бути. І в цього була аудиторія. Ця книжка цікаво дуже грала. Це було для мене таким відкриттям на Львовському форумі. І дуже багато купляли українці своїм друзям-білорусам в подарок. Потлумачити нормальною мовою семисюковкою, що таке є Україна в реалі, хто там не був, ці колеги, якісь айтішники. Це був реально значний прошарок, якому в аудиторії. Я сказав туди Гончаруку, що диви, це реально так працює, бо багато українців беруть саме Семисюка. Ті, хто не хоче дарувати українську класику, бо людина, напевно, не готова ще читати класику, навіть в перекладі. Важкий вибір, пана Смирний чи Семисюк, навіть не знаю. Якось так. Тобто Іздрик це особисте, що мені допомагало реально моєму становленню як автора. Що він не згубив оцю, не знаю, внутрішню свободу, якусь хіпанство в хорошому самому сенсі цього слова, бо дуже багато людей, не знаю, як це, постарше, вони це губляють, вони бронзовіють, в них з'являються неприємні звички, з ними не дуже приємно комунікувати. Ми не комунікуємо, ми не є друзями, і такої ніхто не ставив задачі. Мені приємний цей діалог в творчості, в перекладі, ми існуємо там. Так, ми часом переписуємося, суто буде виходити книжка, там якісь нюанси. У людини є своє життя, в мене є своє життя, і ніхто не ставив там задачі, не знаю, стати великим другом. Я перекладаю, я задоволений цими перекладами. В них є аудиторія, це молода аудиторія, і по виходу цієї книжки я не знав, це мені тільки видавець сказав, що також йому писали, навіщо ви видаєте ці вірші з матюками? Я думаю, як добре. Нарешті. Просто що тут в Іздрика з Шевченківкою і з тим, що його хотіли
позбавити її. Але там ні, є і в білоруських перекладів є ця аудиторія, яка скаже: ну, Боже мій, навіщо це робити взагалі? Навіщо ви це робите? Мені здається, що треба запам'ятати вислів «набити руку на семисіку». Він якийсь прекрасний абсолютно. Та, у нас в Україні теж є досі такий прошарок. Часто такі люди дзвонять, наприклад, на українське радіо, якщо я в якомусь там ефір, і вони питають, навіщо такі тексти, де є якась обсценна лексика, її завезли нам татари. Я завжди кажу, припиніть принижувати українську мову. У нас є свої матюки. Ми все робимо самі, і це прекрасно. Ніхто нам нічого не завозив, ми маємо повну лінійку будь-якої лексики. Хто от основна аудиторія ваших перекладів українських авторів? Ви сказали, це молоді люди, це якісь контркультурні люди. От хто читає? Це постійні читачі, чи вони такі випадково беруть такі тексти до рук? Ні, це прекрасна, молода, думаюча аудиторія. Не тільки молода. Знову, Семисюк, як самокритична людина, я думаю, що не буде кривдувати за фразу набити руку, на Семисюкову. Знову, до певних речей треба доростати, треба мати якусь здорову самокритику в собі. Це не було б добре, якби я, Боже, скільки то вже років? Майже 10 років, якби я почав тоді спроби перекладу розстріляного відродження українського. Це було б рано. До певних речей класичних треба дорости, в школі того, що ти, власне, перекладаєш. Ось переклад Іздрика в цьому сенсі, по-перше, він сам як автор, по-друге, Макс Щур як редактор, суредактор. Це не студії обміну такого діалогу, бо ми кожен такі трішки віддалені від тусовки, але цікаво з розумною людиною поговорити про переклад, як воно робиться, спіймати цей вайб тотожності, нетотожності, якщо варто чи не варто перекладати. І скажімо так, просто з Іздриком я себе відчував достатньо сміливо, знаючи цього автора. Є авторі, яких я читаю, але от сказати, що я знаю, далеко не про всіх я можу. Для того, власне, щоб дати собі свободу перекладу в своїй мові цих емоцій, які цей автор каже. У нас було там багато сперечок, бо Макс підходив як просто редактор літератури. І я кажу, ні, послухай, ти не розумієш Іздрика. Він робив правильний, коректний, технічний якийсь заваги, але це не мало духу Іздрика. До рівня того, що є якийсь верш простою мовою, про глибоко написаний, там про чаєк. І Макс мені каже, там можна вжити слово «кірль». Я кажу, ні, це доволі рідке слово, ця частина поезії Іздрика, вона про прості речі, простими словами сказана. Ми можемо це вжити, це коректний синонім, але тут ти вже як такий мовнюк виступаєш, сюди не треба це пхати, бо тут має бути просто і зрозуміло. Ти хочеш рюшечку таку? Ні, не треба, бо це написано на вайбі простих речень. Давай, будь ласка, там була така заруба, Боже. У мене є фраза, я теж професійна редакторка літератури, у мене є фраза для своїх перекладачів «припиніть рятувати мову в текстах». Це коли люди намагаються якісь красиві слова зберегти коштом тексту, не передаючи оцього вайбу оригіналу. І я завжди їм пишу, припиніть рятувати мову тут. Так, тут один з самих цікавих, насправді, досвідів, це був оцей переклад Чорнухи, бо це був переклад з російської, але про білоруський контекст. І це було дуже цікаво, бо спочатку я думав, що це буде дуже просто, а потім я зрозумів, що це максимально непросто взагалі. Просто він там в оригіналі багато з себе весь цей репертуар чиновницької російської мови довгів цих речень, які насправді не притаманні, він просто не розроблений, бо білоруською ж неможливо нічого нормального сказати. Воно настільки ненатурально, тому що його не існує. І там була задача суто технічна, що це все треба перерізати, і їм треба давати фарби героїв технічно іншими методами. І це була задачка. Дуже цікаво, знову, коли ти прокачуєш свою мову білоруську, це було дуже цікаво, для мене реально, бо довелося так, поробити. І це не перебільшення якесь маркетологічне, що це абсолютно інша книжка, а вона реально доволі дуже інша за цих змін мови. І щиро скажу, я не очікував, бо вона вийшла в оригіналі російською, була
продане. Я був доволі скептичний, бо знову вся аудиторія, я думав, вона її там, окей, вже прочитала в оригіналі, вона знає і ту мову, і ту. Ну, навіщо це перечитувати білоруською? Ну, це там до питань ось про переклади, про надбання. Боже, її купили більше. Ну, правда, я не очікував, що там на цю 1000 ми зробимо, бо це білоруський контекст, ну, трішки інші тиражі знову, інше діаспоральне життя. Ну, тоді він ще мог і досилати, все одно. Це менше людей, і що вона після оригіналу російською вийшла, була більш поспіховіша, це насправді це не кокетство, якби від мене. Я не очікував цього, але з цим було дуже цікаво працювати. Що ще вибираю? Бо є частина польських перекладів. Да, це парадоксальна мова, яку я перекладаю, але я не можу нормально нею говорити, у мене весь час брак практики. Ну, виходила зараз прозаїчна книжка, і до того була велика робота. Це переклад Сирокомлі, поеми для програми Гауде Полонія для резиденції. Ну, це був певний такий виклик, який я собі ставив, але, ну, ніколи знов, ну, принаймні років 10. В мене була про це розмова з Марійкою Мартисевич, яка все ж дипломована філологиня і професіоналка, якби, тих часів. І ми так бо вона перекладала Мицкевича. І був такий обмін. Ну, я думав, що для неї це було легше, і вона мені потлумачила, що ні, нафіга не легше. Ну, я не професійний філолог, так? І да, мені цей, знаєте, синдром самозванця, він присутній. І коли людина професійна сказала, що ні, це нелегко, в принципі, ну, трошки мені стало, не знаю, спокійніше. Думаю, що найкраще, що може статися з певними перекладами, це коли ми їх не публікуємо. У мене є теж своя історія, коли я переклала книжку «On Reading Lacan» Славою Жижика, читаючи Лакана. І я потім, вже редагуючи, перечитувала цю книжку. Я була зовсім юна, це було 12 років тому. Мені було там 22. Я випустилась з університету, треба було чимось зайнятися. Я вирішила, що найкращий спосіб – це Лакан. Ну, що може бути простіше, ніж почати з Лакана? Або, принаймні, з осмислення Лакана. І я, редагуючи цю книжку сама, зрозуміла в якийсь момент, що я, як критикиня, цю книжку цей переклад, я би його розбила вщент. І я просто поклала його в ящик, і років за 7, напевне, десь в Україні з'явився вже хороший переклад Павла Шведа, нашого видавця, про те, як читати Лакана Славою Жижика. Я думаю, я зробила тоді правильний вибір. Шкода часу, але це було правильно. Ну, це було класно. Тому і почав з Семисюка. Ні, ну, треба собі давати задачі. Треба собі давати іноді Семисюка, да. Знову, сміливість – це круто. Ну, так, цей Сирокомля – це єдиний переклад мій, який не вийшов якоюсь там книжкою, чи що парадоксально доволі. Ну, як є. Не знаю чому. Знову, я поки не хотів би ніяких поем перекладати. Щиро скажу. У всіх є дитячі травми, перепов'язані з перекладом. Поем, так. Я знаю, що House of Europe підтримує книжку, над якою ви працюєте. Розкажіть трохи більше про неї. В 23-му році вийшла книжка «Вірші і фотоальбом. В оригіналі вона вся називає «Bloodlands 2022 Belarus Ukraine». Ну, як нескладно здогадатися, полова там про Білорусь 20-го, а полова про Україну 22-го. В мене абсолютно фантастичні фотоколегі, Олесь Пілецький з Вітебська. Що важливо, там Білорусь – це Тіковіців. Ну, так вийшло. І чеський військовий фотограф Станіслав Крупаш, він весь час тут, на Донбасі. Ну, його доволі знають. Він такий здоровий. Якби класичний затятий військовий кореспондент, який живе на Донбасі. Да, реально. Ми збирали гроші. Першим виданням є такий центр реабілітації «Ланка», його робить білоруска Тетяна Гацура. Зібрали свої 5 з чимось там тисяч євро. Ну, що могли зібрали, це правильно, цим треба займатися. Ми допомагаємо своїм, українські там авторі допомагають своїм бійцям, це абсолютно нормально. І в той момент кризи, осенсування, нафіга вся ця творчість потрібна, 22-й, повномасштабка, 23-й. Ну, я не бачив сенсу просто випускати ніякі книги, просто щоб їх випускати. Можливо, можна позайздрити людям, які можуть просто писати і просто щось видавати.
Ну, круто. Я не міг, мені так багато що було сказати. Це вийшло, ну і було інструменталізовано мною як фандрайзінг на таку задачу. Інакше я б це і не випускав, напевно. І да, дяка House of Europe за підтримку. Що, трішки не розумію, коли вийде наша розмова. Ну, вона, книжка чи вийде, чи ось буде виходити. Буде український переклад. В'ячеслав Левицький перекладач, дуже талановита людина. Добре, його знаємо, так. Да, друг білоруської культури, чи як я його представляю, коли розказую про нього білоруським аудиторіям. Я все скорочую до бренду автор вулиці Короткевича в Києві, ну і там, і прочее. От ми заховуємо ці мосточки комунікацій, бо на сьогодні нема діалогу широкого, він неможливо, все ж білорусько-український, але залишаються такі особисті контакти. Він є перекладачем. Про тотожність мов – це цікавий переклад. Ви мені допоможіть знайти порівняння. Є в Білорусі такий гурт, основний Белнацрок гурт НРМ, Лявон Вольський, і в них у 2000 році виходив альбом «Три черепахи». І це був їх перехід від гранжу до трішки MTV-шного саунду. Не зовсім попси, але от коли вже так я просто не знаю, в кого з ваших гуртів був такий момент, як сказати, обволакування цього саунду. І Слава, як перекладач, він зробив дуже талановиту роботу, я можу це оцінити. Бо це завжди проблема взагалі. Працювати перекладачем живого автора – це ж така історія сирокомля і, в принципі, він ще простіше. може прийти ображений. Ображений, да. Я більше люблю мертвих письменників, якщо чесно. Да. Особливо, коли ще ви розумієте мову перекладу і оригіналу. Якби була китайська, то в нас, звісно, було дуже багато дискусій. Я вважаю, що весь талант перекладача, який Славко має, він туди вклав. Деякі речі мене, як гомельського неформала, він максимально оцім саундом класичності переробив на свій лад, але це талановито. Це, повертаючись до частини нашої розмови, от про сенси, як я десь собі дозволяю думати, що я розумію Іздрика, і я можу от щось сказати в свій метод, бо семантика змінюється. То саме в Славка. Там є Слава як перекладач, і це круто, це саме що переклад В'ячеслава Левицького я можу оцінити. Я б перекладав, напевно, в трішки інакший метод, але знову 10 перекладачів зроблять 10 перекладів. Там є дуже цікаві моменти, дуже цікаві. Ну і, власне, да, вона вийде за підтримкою, чи вже вийшла, не знаю, де ми зарелизимося. І знову ж, з продажів цих книжок ми знову допоможемо цьому центру реабілітації Ланка, їх програмам. Тому, дяка, щира, велика дяка House of Europe, дяка вам за цікавленість. У мене є аналогія, але не музична, а літературна, бо я все ж більше по літературі. Це якби наш неокласик Зеров, такий дуже строгий, традиційний, занурний в класичну культуру, перекладав Геуш Крупія, нашого авангардиста. Тобто Геуш Крупій би зберігся, але там було би ще трошечки більше Гомера або Есхіла, або Евріпіда, чогось такого. Тобто трохи більше високого звучання. Да. Знову, я дуже мало пишу зараз, бо мені, правда, дуже мало що є сказати. І переклади в цьому сенсі – це класне місто, щоб зробити щось добре. І одним з таких островів стало розстріляне відродження українське. Знову, це добре, що я це не роблю 10 років по тому, коли мені ще треба було перекладати Семисюка, бо це був інший меседж. Ми заговорили про переклади, і мені цікаво, як відбувається це перезбирання тексту, бо мої знайомі поети кажуть саме про перезбирання тексту на ту ж тему. Тобто не про буквалізм завжди, а про нову будівлю, новий текст. І я хочу, щоб ви щось зачитали, щоб ми відчули оцей вайб, оцю атмосферу. Я дуже багато речей перекладаю, тому що просто хочу і мені подобається. Крім випадка з Сирокомлю, коли це була моя обіцянка, якби Гауде Полонії, це треба було зробити, то я просто собі для душі в кайф перекладаю розстріляне відродження, то, що хочу, бо це не має стати науковою антологією, яка б задавала все ж там певні рамки. Я можу
підійти до кожного автора в свій якийсь метод. Мені ніхто нічого не диктує. Це чиста осолода, просто мій погляд на кожного. І ми поминали просто дуже серйозного Зерова. І мені там був дуже близький верш про Скорпіона, бо я сам люблю астрологію. Мені було цікаво, що ось цей мудрий дядька Сивочолий, якби в нього це також є, бо ми, звичайно, дуже багато, не всі вважають астрологію науку, я розумію там чому, що Зеров, скажімо, в нього є така долученість до астрології. Для мене це трішки неочікувано. Я не суперзнавця всього розстріляного відродження, але почитавши Зерова, я був дуже здивований, що астрологія для цієї людини явно була важлива. Це дуже цікаво. Да. Давайте, хай буде Зеров. Давайте Зерова, так. Да. Але білоруською. Скорпіон. На вёсцы асалода ў ноч і ў дзень, Валынь тваё, плямяністая лона, і дух палёў, і галасы з балкона, а жаба ў хор, няма такіх нідзе. Затока. На блакітным ціхім шкле ўжо праступілі клюшні скарпіёна, Антарес залацісты і чырвоны, над небакраем зіхаціць у мгле. Я ад'язджаў і вокам астралогім дапытваўся ўзор, якім дарогам мяне чакаць у будучыя дні. Злы і прыгожы, скорпій пакрыёма здаваў назад, стралец над акаёмам здымаў свой лук і шчырасці агні. Бачите, хотів Йогансена, але чомусь Зеров. Але Зеров переміг. І Зеров один з найкращих стилістів цієї епохи. Я хотіла взагалі поговорити трохи про поезію. Я помітила, що в 22-му році у нас багато хто почав писати поезію як швидкі рефлексії, як спосіб дати зліпок реальності. І, в принципі, там, де прозова мова, здавалося, зазнає поразки, не може відобразити всіх жахіть, оця густа, поетична мова, конденсована, в чомусь герметична, ставала порятунком. І я тут хочу знов провести паралель із 20-м роком в Білорусі. Чи був оцей момент поетичного відродження, коли почали активно писати поезію білоруською мовою? Так, абсолютно. І дуже багато людей просто почало писати поезію як терапію. По-перше, це така рефлективна трішки річ. По-друге, це якби ось час вважається широким прошарком людей як щось не таке серйозне. Все ж, бо поезія це якісь такі трішки блазні, да, люди. Я любив дуже їздити з Чорнухою в тур. Ми їхали, це так прекрасно. Ти поет, почитав свої вірші, і там. А прозаїк, це ж людина, яка знає. Це серйозна людина. Це серйозна людина. І коли там десь в Іспанії Сашу запитали, це іммігрантське зрозуміле питання, нам треба вже продавати хату в Мінську, чи не треба? Я думаю, боже, людина просто книжку написала. Це ясне питання, то неповернення документів, репресій. Людина просто написала книгу, рефлекснула сама, але прозаїк – це щоб продавати вже хату. Як мені життєє своє будувати? Боже, ти думаю, я такий, як добре, що я поет, я отут посиджу. У вас питають, де великий білоруський роман? В нас для цього є Бахаревич, який пише великі романи, він романист. Він це його щось особисте, йому дуже важливо проговорювати, що він автор великих романів. Це особиста річ, вона від нього весь час звучить, він його написав, це «Собаки Європи», особистий якийсь гештальт, не знаю, закрив. Великий з великої літери, як The Great American Novel. Йому, він хотів, власне, доказати, знову, що ми доказуємо? Ми собі щось доказуємо. Я сподіваюся, що він це зробив, він талановитий стилист, в нас реально є великий фізичний роман. Знаєте, є книжка з Єви Віжнавець, яка дуже маленька, в неї закомпресована просто вся білоруська ідея за століття, тому велич – це таке питання в культурі дуже полемичне, скажімо так. І щодо поезії, то так, люди писали і пишуть знову. Мені здається, що це простіше, бо люди вважають, що проза – це все ж дуже серйозно, що я не можу, наприклад, якось почати. А це коротка рефлексія, плюс знову тобі погано, ти не писав, виписав це, ти багато чого не розумієш. Я також досі, слава Богу, пишу деякі речі абсолютно не рефлексуючи, а вже потім, чи мені там колеги
кажуть, що там було і чому, чи тільки окей, при самоперекладі, якомусь і перечитуванні, іншому, це реально вже інше читання, ти вгризаєшся в якесь слово і думаєш, що воно тут, ну, чому воно тут? І це круто. Ну, це, напевно, повертаючись до цієї розмови вайбу Іздрика, не тільки Іздрика, оцей свободи потоку, яку ти сам собі не вганяєш в рамку. По-моєму, це круто. Якби. Ну, принаймні, я так живу, так люди писали, пишуть, повиходило дуже багато рефлексій, і всім казав, і кажу, що пишіть, бо це просто терапевтична річ, нема ніякої там поганої поезії, якби це дуже добре, якщо це допомагає. Бо я знаю це по собі, бо якісь речі ти можеш просто виписати цю емоцію, тобі реально, якби це така, ну, автодопомога. Мені здається, поезія погано розходиться накладами, але добре розходиться Фейсбуком. І це така особливість, що іноді у нас стається щось, зазвичай Мгм. щось погане, і вже за кілька годин є поетичні рефлексії різного рівня від і представників літературного процесу, і просто людей. І воно розходиться часто лайками, перепостами. Я розумію, що далеко не все потім стане фактом історії літератури, далеко не все ввійде в умовний оцей поетичний канон, але воно дає можливість побудувати якийсь місток між читачем, письменником, відчути оцей спільний біль, розділити його нарешті. Так, ну бо це не заплановане щось, в чому є його головна перевага. Насправді, бо ну, коли ти пишеш великий роман, я думаю, ти все ж плануєш, і не тільки я про мисію, але й про техніку, як ти його пишеш, як вибудовуєш структуру. Це абсолютна рефлексія, да, я можу погодитися, тому що, напевно, ну, якщо ми щось міряємо умовною там популярністю, да, то дуже цікавим. Тут поділюся просто історією цікаво. У мене був такий вірш, як там відповідь Юлії Навальної, якщо пам'ятаєте про ці там деколонізувати Росію. Угу. З цим було дуже цікава річ, бо він став, ну, для того, що я там пишу, це була якась найбільша увага, і мені було дуже важливо, що це написано білорусами білоруською, і відбулася така річ забавна, і переклали польською. І я не одразу зрозумів, хто це. Ну, і я просто їхав щось, я побачив, що ну, насправді, то, що якась там надмінна падла. Я їхав, побачив, що щось є, щось перепостив. Доїхавши в своїх справах, я зрозумів, що це один з музикантів гурта Карбідо, який я слухав, просто не знаючи їх поіменно, перепрошую, Андруховича знав, і проєкти Карбідо, ну я не знав поіменно музиків Карбідо, дуже перепрошую, але як є. І що це один з них, якби я на цих речах зростав, я їх чув, всі ці альбоми, бо в нас тоді ще це не робилося, це було, ну, щось подібне я колись робив. Це мало на мене вплив, безумовно. Ну, і це для мене була якась така, ну, суперособистий гештальт. Колега старший, да, з гурта Карбідо, з цих альбомів. Ну, це інше покоління, є дистанція, переклав цей вірш. Це дуже багато для мене значило. Знову український слід. Всюди оця довга рука Довга станіславського феномену тягнеться по чужу поезію. Ну, да, як завжди. Хочу поговорити про діалогізм в літературі, тому що для мене це неймовірно важливе поняття. Давньобілоруська література була пов'язана з греко-візантійськими текстами, потім було Велике князівство Литовське, де білоруська була однією з офіційних мов, і це зв'язки також проявлюються в текстах. В принципі, білоруська література природно не була ізольована, і тільки у взаємодії може вибудовуватися повноцінна література. Література геть закрита, ну вона приречена на якесь виснаження і зникнення. Я хочу запитати, з ким зараз ведуть оцей діалог білоруські письменники? Які традиції важать? До кого говорять? Чи відбувається цей обмін? Багато людей виїхало, дуже багато. Це, ну, видавництва незалежне, в принципі, всі це там десяток видавництв, вони за межою, вони в еміграції. Те саме з авторами. Є люди внутрі країни, знову, у нас з ними нема прямого публічного діалогу, бо вони не на все можуть відповідати. Я, як людина в еміграції, я не закидую їм якогось шеймінгу, бо це неправильно, бо вони не можуть мені відповісти, і я це дуже добре чітко. Бо деяких людей заносить, якби це некрасиво. Ти живеш у вільному світі, ти не можеш людини, яка живе під диктатурою в такій стадії, як зараз, якби, да, з конвеєром репресій, коли за лайк ти можеш заїхати легко на пару років, якби, да, на зону, ти не можеш закидати, якщо ти інтелігентна людина. В нас, я б сказав, філії такого культурницького МЗС,
є авторі більш-менш знані там в своїх країнах. Я б так це назвав. Як є Вальжина Морт, яка в Штатах, може це дуже всі ці порівняння, вони такі криві, зазвичай, може, як то, що Луцишина займає, як я це можу розуміти, там бачно просто вплив академії саме американської, твори, які перекладаються, контекстно в розуміння американської науки. Це дуже круто, що вона є. Її не всі там в різний метод, я про Морт кажу, білоруси люблять і розуміють. Я дуже люблю, скажу, мене це близько. Я розумію, вона для мене така міністерка МЗС там в США. Якби є от Бахаревич помянутий, який в німецькому світі ясно, що це людина сама розпознавана, і зараз з цією премією, можливо, це якась приступка там до Нобеля колись, бо це дуже міцне підґрунтя, і немецький світ літератури – це дуже міцна школа. Не знаю, є чеська філія, там і Макс Щур, і не тільки він. Але він знову сегментований. Да? Я не скажу, що є така стратегія загальна, бо це все ж творчі люди. Ідуть переклади, йдуть обміни, виявити з ким найбільше. Бачите, ось я тут. Це особисте, це долученість. Повертаючись до теми, мови є питання рівня співпраці там з росіянами, скажімо. І нещодавно, це, напевно, вже пройдено. У нас це було у 22-му році, коли ми всі виходили там з фестиваля «Прадмова», такі, коли вони там вирішили позвати росіян. Була полеміка, у вас це все було, але швидше, з яснішими висновками. Білорусів це є. Що важливо тут зазначити, навіть відкидаючи етичний момент, бо я вважаю, що саме в культурі, поки йде війна, бо побажано ще років 300, ми просто маємо відпочити. Я дуже дипломатично це скажу. Дайте нам подишати самі. Ці аргументи, що нам там хороші росіяни допоможуть своїми книжковими книгарнями, ні, ви там не продадите свої книжки. Я в це абсолютно вірю. Ти маєш качати своє видавництво, свої канали комунікації. У нас був тоді такий ціннісний конфлікт, велика про це розмова. Я з того часу там і не був задіяний на цих мероприємствах. Знов там був білоруський пен-центр співорганізатором. Є там партія пен-центру, звісно, міжнародно прекрасний документ. Ще дуже розумні люди його писали, значно розумніше, ніж я, кожне окремо, всі разом то що казати, але це не робить військовий час. Це абсолютно ясно мені. Це прекрасний документ. Логіка мірного співіснування, право на виказування, але перепрошую, так тоді і Соловйов має право на виказування, це ж його позиція якась, і пофіг, що це пропаганда. Тобто для мене це питання гігієнічне, я багато, я маю людей, які зі мною не згодні, я згубив певні речі, але, як то було в Айді, кому ти служиш, мертвим там чи вбивцям, мені ця співпраця на будь-якому рівні, це просто для мене така певна зрада Україні. І не треба зміняти хартію пен-центра, але треба зрозуміти, що вона не працює в військовий час. От і все. Це правильне слово, але реалія інша. І дуже багато хто проходив, бо це питання вибору, які не всі білоруси все ж люблять робити. Знаєте, це пропетлять. Це називається. Між крапельками, казав один з наших президентів. Поезія між крапельками. Очевидно, що література пов'язана з життям, і вона відбиває життя, вона працює з темами, які є актуальними, і це нормально. Оця література ескапізму, закрита, герметична, в такій вежі зі слонової кістки, вона, як правило, в якийсь момент стопориться, вона в якийсь момент зазнає поразки, або вона є, навпаки, способом відмежуватись від режиму. Так творили наші вісімдесятники-поети, які навмисно намагалися відмежуватися. До речі, Зеров так само ішов углиб, в античку, зокрема для того, аби не мати справ із сьогочасним. Мені цікаво, які теми домінують зараз в білоруській літературі. Чи змінилися вони після 20-го? Що пишуть у діаспорі, що пишуть в самій Білорусі? Так, я хотів почати, власне, з того, що треба розуміти дуже різні реалії в людей внутрі і поза межами країни. І цей приклад, бачите, так якось в нас з'явився Зеров, абсолютно неочікувано для мене. Він з'явився, поставив якусь
домінантом. Мені треба буде Став нашим додумати, гештегом. да, чому це відбулося. Загадка, але я просто певний, що то, що ви сказали от про нього, це зараз дуже багато реалія тих колег, хто залишається внутрі країни. Знову, є певна література з явними соціальними обмеженнями. Да, це не може бути політичне виказування, це зрозуміло, і щось таке специфічне. З присмаком політики не може бути нічого. Але залишається дуже багато класиків. Є перевидання там того ж Короткевича, це ідея, люди купляють. Як знаєте, на 20-му році був пік популярності Оруелла, чомусь люди набивали, в 20-му дуже багато, 84-го року, бо йшли певні процеси. Знову, є школа перекладів, от переклади добре йдуть і внутрі, і поза межами, знову, бо внутрі це також можливість, да, береш античність, не знаю, що вже треба перекладати з античного, щоб політику пришивали. Це простір, самовиявлення, ти можеш. Іде філософська думка, чи книжки якісь про сучасність. Переклади і там в еміграції багато. В нас нарешті є також ця хвиля реальна, як і у вас, розуміння того, що це круто, коли щось перекладено вашому із класики, із нових речей. Там я не дуже люблю супермодних якихось авторів, але розумію, що Толкін, це все це має бути. Це здобуток національної культури, популярної, широкої, це має бути. Це все є. До еміграції, так, дуже багато було цієї травми, як у вас, абсолютно точно є. Зрозуміла, як ви це називаєте? Література воєнного часу? Чи це ще не названо? Так, загалом ми говоримо про літературу часів повномасштабного вторгнення. По-різному це означується, але так, ми проводимо, безумовно, оцю лінію, і вона дуже вагома. Те саме, власне, з 20-м роком, зі всіма репресіями. Про це дуже багато написано. В тюрмі написано людьми, поза тюрмою, переживання, проживання. Знову, ми до того дуже любили писати антиутопії. Оце був такий, мені здається, білоруський жанр. Це білоруський реалізм, так званий? Так. Дуже я про прозаїків, про серйозних людей. Він нікуди не подівався. Але зараз, як ця травма буде виписуватися з людей, бо знову ми всі, про що ми кажемо? Своя аудиторія, люди проживають свої травми. Людям властиво проживати травми, навіть саме важкі, просто їх не треба порівнювати, бо ми в двох таких палатах важкого життя. Це те, чому особливо і можливо зараз якийсь діалог критичний, бо він потребує чіткості, а всім занадто боляче. Українцям свій метод, білорусам свій, з цими репресіями, з цією еміграцією. Це не час широкого діалогу, це ясно. Але знову травма проживається, і в тому числі і в літературі, і авторами. І постає питання, що писати далі. Знову, і питання і західних якихось аудиторій, бо був цей пік зацікавленості, але що далі? Що ми даємо цікавому світу? Бо вони не можуть про це читати. Люди перещолкують якби сьогодні і новини про війну, бо це становиться все статистикою. І просто кількість, тут я побув, попав на рекордний обстріл. Це для Заходу, людина на якомусь CNN, це просто якась чергова війна. Тут в Сирії, це все ж картинка. То, що ми даємо на рівні високої рефлексії, і що від нас готові почути, повертаючись до нашого питання про... Боже, як воно почало? Про теми. Про західних інтелектуалів, що вони від нас очікують. Вони не можуть 5 років читати про білоруську травму задушеної революції. Це наш біль. Це проговорюється, прочитується, проковтується. Захід, вони не можуть цього читати. Я не знаю, що ви спостерігаєте з війною. Я розумію, це інша абсолютно травма і трагедія. Але все одно Захід має якісь свої ліміти, просто розуміння критичного. Ми бачимо в тому Заходу, безумовно. Ми вже почитали про війну, я перепрошую. А що далі? Дайте нам щось нове. Тобто ці теми зараз також будуть... в майбутньому знаходитись якийсь новий. Я думаю, що ми повернемося до любимих білоруських антиутопій, це святе. Правда. Це дуже особисте. Повернення до антиутопій. Мені подобається ставка. цей напис в крамниці, де було написано антиутопії – це попередження, а не інструкція до дії. Старий добре. Це прекрасно.
Насправді, я тут згадала книжку "Спостереження за болем інших" Сьюзен Мгм. Зонтак, яка пише про різницю емпатії і співпереживання, коли йдеться про близьких націй, країн, коли йдеться про тих, кого ти розумієш, із ким ти себе асоціюєш і ототожнюєш, і про переживання далеких травм, воєн і всього іншого. І це реалізується навіть у тому, як, наприклад, фотографують і фіксують жертв війни. Зонтак пише, що якщо там з'являється фотографія європейської війни, європейського конфлікту, то там не будуть крупним планом показувати обличчя або поранення. Тоді як коли йдеться про війни країн Африки, то там легко покажуть найбільшу жесть, тому що немає такої асоціації, такої емпатії і такого співвіднесення себе. Це так спонтанно в мене виникла ця асоціація. Я хочу запитати, як думаєте, країни Заходу зараз асоціюють себе із білорусами, співчувають їм, емпатують їм як рівних, коли йдеться про білоруську опозицію в екзилі? Я дуже хочу помилятися, але я думаю, що для Заходу м, в культурі стабільної присутності Білорусі, в принципі, немає. Що був певний пік, якийсь, ну, я кажу про стабільність. Я не кажу, що взагалі немає. Є переклади, якісь є переклади, це правда. Є якийсь рівень там діалогу, він є. Не кажу, що це відсутнє. Я кажу про постійне, от якийсь новий сенс, от про то розпознавання, яке ми маємо. Ну, це наша робота робити, що ми можемо, щоб це розказати і довісти, коли ще готові слухати. Але я не думаю, що ми там є як щось постійне. Давайте запитаємо, уявимо собі якусь людину в Брюсселі, в Празі, яку ми запитуємо навіть не про Білорусь, ну що таке є Білорусь. Да? Ну, можна про культуру. Це буде дуже маленька відповідь, я боюся. Я не думаю, ну, можливо, хтось що знає, цього дуже-дуже мало. Тобто нас просто немає. Можливо, щось розуміють про Україну, але це також, перепрошую за слово, просто війна. Що там біль, війна, це всі будуть знати, ясно. Що далі за цим, як це виглядає, про що пишуть ваші авторі, дуже добре, да, ці топові книжки. Чи готові західна аудиторія це читати? Ну, читати і от спробувати зрозуміти. Я не знаю просто, не хочу гучати якось грубо, але я задаюся щирими, абсолютно логічними запитаннями, чи знають про нас там хоч щось стабільно. От мені хочеться на цьому слові зробити наголос, наскільки це стабільне знання, а не щось проходяче. Бо так, коли був пік Білорусі, це було на слуху. Ми відчували, ну, хто сьогодні знає, що в Білорусі досі ідуть ці репресії, що людей там трішки випускаються, це виходить на передовий, це на якийсь там свій один заголовок, окей, випустили Тихановського. Хто що говорить про ще, по-перше, 1300 людей, які досі в в'язницях, по-друге, що вони не спиняються, бо це йде конвейером. Про це просто ніхто не знає. Я не думаю, що я згущу фарби. Насправді, що типовий мешканець Брюсселя про це не знає, в принципі, нічого. І до сприйняття з тих, кого я поминав раніше, ну, напевно, що от в Штатах розуміють англомовні книжки Вальжини Морт, бо вона говорить це академічною, ну, не академічною, як Високою такою, не так? високою, а мовою дискурсу академії американської. От там, я думаю, що її розуміє, що вона хоче. Не запаковує звичну форму їм, так? Да. Як вона це розкладує на весь постколоніальний дискурс, от вона робить дуже важливу працю. Бо вона перекладач, ну, вона себе перекладач, пише певні речі одразу англійською чи американською англійською, що це вона дуже добре розуміє їх як цільову аудиторію. І це круто. Ну, дуже багато речей, які ми пишемо, це про навіть не про тотожність, а про, як ми білоруською кажемо, неперекладабельність. Ну, концептуально, чи ми можемо їм це взагалі автор, він собі травму свою проживає, він не думає, чи це зрозуміють в Вашингтоні. Ну, грубо кажучи, і треба чи собі ставити таку задачу, все ж, і я не бачу в цьому нічого поганого. Насправді, окей, є з'ява, ти хочеш цій аудиторії її потлумачити. То, що ти пишеш тут і для себе, для своєї аудиторії, часом, ну да, це дуже важко перекласти, чи треба перекладати, ну, чи з позначками, це можливо з іншими інструментами.
Мені здається, в нас мало арсеналу для цього на руках. Ну, можливо, треба писати з прицілом, да, на переклади. Ну, знову, от помянута раніше книжка Єви Віжневець, багато в неї перекладів. Можливо, Бохаревич, він отпугує своїм великим романом, бо люди лінуються, я не знаю, ну, це Але правда. Ніно Харатішвілі нікого не злякала для Ну, Брільки, а це да. от такенний Да, текст. є своя аудиторія, знову є ця книжка Віжневець. Ну, я просто дуже люблю цю книжку, щиро скажу. Вона дуже запакована, багато сенсів. Певно, в неї. Я хотів би про це поговорити, да. З замежними аудиторіями знову бувають нюанси, коли перекладали Бахаревича книжку от про Тросянку, про суржик. Вони там чомусь, ми вертаємось до цієї країни, зробили суржик з шотландським акцентом. Я купляв цю книжку своїй дуже доброї людині, яка мені також доперекладає на англійську. Він сказав: Аліс, дуже дякую, але я не можу, я британка, я не розумію шотландську. І тобто, це важко, скажімо, от явище таке, як сурж, да? Як перекласти кому англічанину. Ось дуже добрий Кожного приклад. разу треба придумати щось нове. Ні, вони її перекладали дуже круті перекладачі, яких білорусістів не так багато, але був це вибор шотландської. Ну, і ось просто англічанка мені сказала, що я не можу. Я просто не знаю шотландську, перепрошую, і що там вшито в цей сенс, це не спрацювало. То, напевно, треба, знову, чи робити такі вже МЗС письменницький, який буде писати з розумінням аудиторій західних, бо не просто перекладати, що про нас, напевно, знає, того ж Бикова. І він зрозумілий західним людям, бо це ж про війну. От ми повертаємося просто до теми війни тут, в російської агресії, і як це все відгукується на Заході до дуже спрощених якихось одних-двох поглядів на нас. Це так само, як затизація, просто іншої. Да, вона не така агресивна. В імперії були тут свої конкретні інтереси. То ясно, але от як звичайні люди, звичайні читачі сприймають чи можуть сприйняти українську, білоруську літературу. Тут війна, тут були якісь протести, зараз ми не знаємо. Я дуже спростив, але я думаю, що десь так воно і є. Я думаю, так. У мене була розмова з нашою драматургійною режисеркою Наталкою Ворожбит «Погані дороги. Спіймати Кайдаша» про те, як писати для Заходу, бо вона зараз багато пише для Німеччини, для Польщі, для інших країн світу. І вона мені сказала, що кожного разу п'єса для іноземної аудиторії – це певна маніпуляція, до якої вона вдається, бо інакше неможливо нічого просунути. Так, в одній п'єсі про еміграцію 3 жінок вона пише про втрату дому як універсальну річ. Вона навіть не вживає слова «війна», вона просто каже про цей жах втратити дім і бути відірваним від коріння. В іншій п'єсі, в «Зелених коридорах», вона пише через таку призму чорного гумору. І вона каже: я от їм показую, що так, ми страждаємо, але подивіться, ми веселі, прикольні, і ми вас зараз розважимо, і ми сміємося з вас, із себе, і це наш спосіб подолання травми. І кожного разу я теж помітила цей взаємодію західної аудиторії, що треба шукати нову оптику, нову форму. І навіть наше страждання, воно має бути запаковано в форму, яка їх розважить. Оцей suffering entertainment. Я не знаю, як це поєднати в слово гаманець. Suffertainment якийсь такий. Будуть у вас кращі, до речі, варіанти. Це хтось писав, але може ми це вигадали зараз? Так, можливо, ми вигадали. Будуть у вас кращі варіанти, друзі, напишіть, як би ви це назвали, бо це дуже цікаво. І так воно працює. Водночас письменники у нас справді стали символом протесту і тут, і на Заході. І я пам'ятаю останню наш масовий протест проти ліквідації незалежності НАБУ і САП, коли молоді люди, я з жахом себе усвідомила найстаршою тоді на протесті, мені 34, а навколо були люди, яким не було 25. І мені хотілося сказати їм: я можу вам розказати про Революцію Гідності, а вони такі: діду, що ви? Що ви починаєте? І от було таке дивне відчуття, але багато хто з них вийшов із картонками, на яких були слова наших поетів. Багато дуже було Жадана із собак, і просто Жадана як поета. Була Калитко, була Леся Українка, були наші класики. І, в принципі, було дуже-дуже багато поезії, на диво.
Коли у нас був так званий мовний майдан, коли ми обстоювали, що українська має лишитися єдиною офіційною державною мовою, то найбільше людей виходило із цитатою з Калитко «Ось тобі, жінка, мова, стріляй з неї». Теж дуже чітка і дуже ясна цитата, яка показує наше ставлення. Чи стали поети таким символом під час білоруських протестів? Чи бачили ви, можливо, знаєте про цитати, з якими виходили? Ну, як це відбувалося? Я боюся, що ще ні, але обов'язково стануть. Просто ми тут порівнювали рівні креативності. 20-й рік був моментом нарешті з'явлення великої кількості креативних проявлень. Ми дійдемо до поетів. Я не то, що там не переживаю за це особисто, що нас не чують. Ні. Ну, ми до того білоруський весь протест був трішки сумним. Насправді, от як оце порівняння з Шевченком з Шиною, всім тим, що в Україні за ніч з'являється якась шалена хвиля креативу, просто крейзі. То в Білорусі в 20-му вона зайшла в цей вайб, супер, реально були прикольні плакати самої вияв. Нарешті люди перестали робити ці дуже серйозні меседжі. Тобто я певний, що із поезією все буде гаразд, якби вона дійде. Такої масової, я не бачив цього масового, як от тренду, от дуже багато поезії, ні, явно вони були, але от так, бо на картонках по НАБУ я бачив це. Мені здається, що це знову дуже спрощення, але що настільки багато ні, поки ні, ми туди прийдемо. Це нагода більше писати для всіх нас. Це правда. Мені здається, скоро деякі автори будуть писати так, щоб потрапити на картонки. Такий спосіб потрапляння в канон. Гарольд Блум нічого не розумів. Канон – це ті, хто на картонках. Це не ті, хто в університетах вивчається. Хочу трохи піти вглиб історії і поговорити про розстріляне відродження і про культурний обмін того періоду. Для мене наші 20-ті – це, зокрема, і час активного творення української мови. Я не кажу, що це почалося тоді, але тоді авангардні автори дуже багато експериментували з мовою, з'являлися нові поняття, наприклад, з науки, нова реальність вимагала якоїсь нової мови. І, в принципі, це дуже активний процес, коли з'являються неймовірні експерименти. Не всі стали потім основою для чогось, для якоїсь нової лексики, але спостерігати за цим, думаю, було дуже цікаво. І ці експерименти якісь дуже близькі до реальності. Мені вони значно більш зрозумілі, ніж, наприклад, експерименти дадаїстів, які для мене така більше гра заради гри. От я розумію, що робили Міхаль Семенко і Геуш Крупій, але я значно менше розумію Трістана Цару. Водночас в білоруській мові, ймовірно ж, відбувалося щось схоже. Я хочу поговорити про ці процеси і хочу поговорити про обмін, який тоді тривав між нашими культурами. Обмін був. Я не є архівистом, але трішки знаю, трішки бачу документів, поділюся декількома важливими думками. Чимось можу поділитися як людина, яка от просто почала перекладати українське розстріляне відродження. Так і почнемо, бо одразу на художньому рівні є певна різниця. Знову, є дуже багато спільного. По-перше, ти розумієш, чому ж вони всі були такі, бо в всіх питаннях вони в нас також є, ким їх вважати, комуністами чи націоналістами, але це нерозривно во всіх цих людях, і ми дуже часто губляємо в цих діалогах, все йде на чисто ідеологічну дихотомію. І ми забуваємо, що вони всі вжили в час індустріального прориву. Вони були очаровані державою, тому що вчора тут кінь ходив, а сьогодні їде трактор. Це абсолютно фантастично. І ці образи, трамвайні, міські, це люди стали жити в місті. Явно, що вони всі щиро, як могли, любили цей УССР і БССР всім своїм серцем. Це важливо. Бо часто ми кажуть, ні, це вони всі комуністи. Це трішки складніше. То, що ми добре розуміємо про радянську владу на території Білорусі, як і у вас, це 20-30, це хвиля 20, власне, хвиля розквиту, коли всім давали жити. Це неможливо було не любити. Обмін, власне, був неформальний багато. Я б сказав, топ-крапка
цих реляцій була, напевно, у 28-му році, коли був обмін делегаціями. Про це не так давно от вийшла книжка той же Ганни Северинець. Це просто прес-клік газети «Совєтська Білорусь», яка була радянським номер 1 виданням. І це дуже цікаво, що ти можеш просто зануритися в ту епоху, якби що писали. Ну, знову, я розумію, вона живе в Білорусі, якби вона може там в архівах це зробити, їй краще не давати оцінок, і вона позбавлена можливості давати інтерв'ю, бо вся медіа там, якби вони екстремісти. Тобто, то, що є в Ірини Цимбал, є книжки, потім ти йдеш, розказуєш, достаєш цікаві факти на подкасти, на телебаченні. Ну, це круто, це працює на широкі там коло людей. У нас це трішки заморожене, але є ті самі продукти з перевиданнями, з пошуками, з архівами, але трішки повільніше. У 28-му році так був в них такий обмін. Їздили спочатку делегація в Білорусь, потім назад. Ти коли там читаєш от підшивку цієї совєтської Білорусі, це я окремо бачив десь номерів 5-6, іде про це постійне інформування. Ну, там є суперполітичний меседж, бо це час, коли громлять нашу громаду в Польщі, в Західній Білорусі. Це дуже політично важливо, бо там Білорусь, зрозуміло, як Західна Білорусь. Там нема слова окупація, але там є панська Польща. То ясно, це номер 1 подія і розборки поляків з литовцями за Віленський край. Ну, бо це топ-дипломатії, до якої ми маємо. І потім з'являються 6 номерів. Спочатку такі перший промо-закид, якісь переклади публікують. Ну, це національна, це державна газета. І за декілька номерів розказується про їх подорож, де вони були не тільки в Мінську. Власне, є цікаві моменти. По-перше, нам в цьому спільному погляді на це важливо розуміти, що було 2 хвилі, якби перша там в 30-й і друга вже в 37-й, абсолютно однакова. І в той на допросах білоруським митцям задавалося питання, чи є у вас зв'язки і які з українськими авторами. І це дуже важливо, це дуже показує, бо це працювало одне й те саме. Московське ГПУ, якби, да, і їх це конкретно цікавило, що ви поміж собою мутиться, я перепрошую. Тобто їх горизонтальні зв'язки хвилювали між... Да. Наскільки білоруси, я не знаю з вашого боку, я певний, що те саме. Були переписки, на жаль, ті, хто був вбитий, в 37-му це все повиймалося, дуже багато страчено, але був діалог, був на такому рівні. Напевно, номер 1 з цих часів це Сосюра. Він був другом Дубовки. Чому так сталося, не знаю. Ну, є гіпотеза, припущення, можливо, він знайшов собі там дуже вдячну аудиторію. Там є багато і романтичних якихось, по-перше, зносин, на що ми все маємо. Завжди десь є романтичні зносини. В Білорусі в нього автор. Все було гаразд. Якби, є припущення таке, що, можливо, він не був зіркою номер 1 тут, в Україні, а в Білорусі його приймали, може, на більшому рівні. Це не може не подобатися любому нормальному нарцисичному автору. Там не було конкуренції з Тичиною. Безумовно. Ну і плюс, знову, в Білорусі явно були раді як літературному гості, я певний, що приймали його добре. Потім це є в його поемі «Розстріляне безсмертя», що характерно, там є ціла така глава. Ну, дуже критикуючи, можна сказати часом, що це просто такий неймдропінг білорусів. Можете, це там відкупали від класиків до сучасних, з ким він має, що він хотів помінути просто дуже широкий прошарок людей, всіх, як репер, знаєте, приїхав на район і написав респект на цьому районі, цьому. Ну, знову, я трішки жартую, але трішки такого є так в цьому. Знову, кожен автор має свої сенси, має свої здобутки. Важливо для мене те, що це написано в 60-му році, і він поминає там і розстріляних білорусів в цій поемі Дударя, Чарота, який, власне, був головним редактором цього видання, за чого, власне, і він випивав дуже міцно, бо це було важко. Це 60-й рік, і він поминає білорусів розстріляних. Це певна громадянська позиція про це казати в віршах, якихось позитивним словом поминати. На людському рівні я йому за це дуже вдячний. Це важливо. Це щось більше, ніж візити до вдячної аудиторії і романтичних там зносин з білорусками. Насправді це важливий знак. Багато спільного
Ну, я думаю, що майже ніхто не знає, що і це цікавий феномен на вашому боці, будинок слова. Бо, звісно, перекладаючи, щось читаючи, я певне порівняння не можу не робити. Ну, по-перше, вони географічні, бо є море, і ясно, що кораблі, і оце все. По-друге, цей феномен, який склався в Харкові, будинок слова, власне, який став певною домінантою. Да. Ну, зараз в Білорусі був такий проєкт, він просто не встиг, бо вже почалися репресії. Якби про це відомо абсолютно точно, тому що люди вже скидалися паями на це, дуже мало про це заховалося, але є лісти, де. Не згадав прізвище, не хочу вам брехати. Автор пише дружині, що треба щось думати, власне, з паями, бо вони пропадають, бо вже йдуть репресії. Але був такий будинок, не встигли, почалися репресії. Знову, це дає дуже прекрасне поле для білоруської фірмової антиутопії. Ми можемо написати, цей будинок, так? що б там могло бути. Тобто про це не знають. Про це дуже багато білорусів, в принципі, не знає, що це було. Ну і, власне, були впливи. Я скажу так, Москва не просто так на все це дивилася, і як, знову ж, узагальнюючи, я б сказав, що головним є те, що білоруси тоді стопудово дивилися на українців більше, ніж чим на Москву. І я вважаю це добрим. Не те, що це був прям великий брат, знову все ж, є більша країна, більше можливостей, більше театри, більше грошей, насправді більше бюджету київського. Це так. Це були дуже дружні з обміном такі реляції. Колись, я сподіваюся, повиходить все, що перекладалося в той період. Не без хуліганства, звісно. Був такий прикол історичний, коли прийшла рознарядка робити посвідчення, було написано, тут я на 2 мовах, і, подивлячись, для Литоб'єднання «Молодняк». І вони, тут моє трішки припущення, вони вирішили так зробити такі хитрики, зробити, як в Апліте написано 2 мовами, то ми і зробимо білоруською і французькою, як це роблять в Апліте. Їм дуже швидко прояснили, на яких саме 2 мовах це мало бути. І взагалі вони любили в Апліте, бо там було що любити. Є багато історій про те, як, скажімо, хлопці мусили їхати до Плуга і Гарта, а у виніку чомусь доїхали до Апліте. Їх теж за це там критикували, доставали. Тобто ці речі були. Я певний, що це великий пласт роботи для архівістів, бо, повторюся, я не хочу забирати чужий хліб, але респектнути, поділитися чимось, що я знаю сам. Про це буде, я думаю, дороблено. Багато роботи. Я роблю як перекладач от зараз, що можу з перекладами, мені це цікаво. Також не можу не занурятися, що можу достати, цікавлюся. Є дуже цікаві факти. Що в нас робота на цілий умовний будинок слова, які вже почалися репресії. Що ще про них розказати? На рівні висновків, я думаю, важливо те, що і це буде абсолютно зрозуміло всім українцям. Ці самі етапи націоналізації спочатку, потім розчарування. І, напевно, окей, прийдемо до сучасності, що ж нам з цим і як робити, як називати. В Білорусі ідуть ті самі процеси, записувалися альбоми, ідуть перевидання знайдених якихось книжок. Є питання, окей, як це називати? Я особисто дуже люблю термін «розстріляне відродження». Щиро скажу, я його вживаю і щодо білоруських авторів. Я читав логіку дуже поважаної пані Цимбал, що вона це не любить. І логіка в тому, що самі себе вони в Україні називали червоним ренесансом. І фактологічно це так, називали. З цим неможливо сперечатися. Але якщо ми підбиваємо рахунок, цей не гамбурзький, а московський, якби Соловковський і Сандармохівський, то я вважаю, що це речення «ренесанс», і коли воно вжито просто з червоним, воно занадто оптимістичне. Я певний, що жодна людина
за хвилю до розстрілу, не оцінювала це як ренесанс, бо все скончилося дуже трагічно. Я розумію логічну критику, що кажучи, розстріляне відродження, не всіх же розстріляли. Так, не всіх розстріляли фізично, але це важке життя, яке доживали люди, як Дубовка в нас, як деякі автори ваші, чи там коли помилилися квартирою, у домі слово одного забрали, другого ні. Ну, це вже ніколи не було таким життям, як було. Це абсолютно понівечене покоління. Хтось був фізично вбитий, а хтось не був. Але то, що це відродження було гвалтівно спинено, розстріляно, це для мені дуже подобається ця назва. Якби. Я її вважаю просто комунікаційно справедливе для моменту от тут і зараз, де ми сьогодні, бо скінчилося все погано. Так, вони всі в початку 20-х називали себе і Ренесансом, і іншими узвишеними високими словами, але по ітогу нам треба Визнати, так? визнати знову з того, що ми живі тут і сьогодні, ми можемо справедливо дивитися на них, розуміючи, чому вони до певного періоду знову ж любили цю владу радянську, були її часткою, бо бачили сенс, все було згорнуто потім. Але коли ми фіксуємося тільки на позитиві, я не хочу бути супернегативним, але я перепрошую, розстріляли стільки людей, ми всі так стали на місці в своєму розвитку, що просто червоний ренесанс – це для мене занадто позитивна якась характеристика цієї, власне, зяви. Ми часто говоримо зараз, що в українській літературі ми переживаємо щось схоже на наші 20-ті в сенсі розвою, розвитку всього, жанрів, тем, оце відчуття великого культурного вибуху, коли всього багато і читачів більше. І завжди, коли ми про це говоримо, там є така маленька зірочка, і хтось обмовляється, головне не закінчити, як вони. Оцей важливий момент, ми справді відчуваємо дуже сильно цю спадкоємність, можливо, сильніше, ніж з нашими шістдесятниками, ніж з повоєнним поколінням, бо ми себе можемо з ними асоціювати, ми їх прекрасно розуміємо. Але дуже важливо, аби у нас не спинився цей розвиток, бо у нас є свої жертви війни, їх, на жаль, дуже багато. Вікторія Меліна, Далі і десятки імен, які тільки починали. І тому я хочу перейти до сучасної ситуації і поставити ще лише 2 запитання. І перше запитання буде стосуватися того, як людині, яка знає тільки білоруську мову, уявімо таку ситуацію, жити в Білорусі сьогодні. Чи буде її життя зручним? Чи дублюють елементарно, чи дублюють написи всюди? Чи чиновники переходять на білоруську, якщо їм про це сказати? То чи можна вижити, знаючи тільки білоруську в Білорусі сьогодні? Вижити то так. Знову, я дуже тут боюся узагальнення. Знову, є поляризація. Я це порівняю, буде так простіше з польським суспільством, де ти маєш там визначити, чи людина трішки вліво, чи трішки вправо. І ти вже там розумієш, який паттерн. То так і білоруська мова, вона може мати чи одразу позитивний сигнал, і доктор з тобою перейде, це буде такий маркер, а хтось може мати негативну, агресивну реакцію. Я дуже боюся генералізації там, де в мене просто нема дати, щоб зробити речення. Про 30-й я що знаю, я можу ствердити, що я бачив, читав сам і поділитися назираннями, то так. В сьогоднішній Білорусі ми бачимо сигнали і дуже різких агресії, і навпаки такої підтримки. Бо треба розуміти во всіх розважаннях про Білорусь, що більшість людей, яка була на протестах, вона залишається там. Виїхало немало людей, історично там оцінки різняться, але це сотні тисяч від 300 до півмільйона. Також там важко рахувати, але все одно, там ці мільйон з чимось, який був в Мінську, це були постійні речі, вони все одно залишаються там. Ці люди, всі докладно не виїхали, і всі не виїдуть, ці люди там. Ось цей анекдотичний ОМОНовець, який б'є людину і знає, що за нього ніхто не голосував, він також залишається там, але вони всі пройшли цей момент суспільного розуміння,
що це більше не норма. Да, це не змінилося політично, якщо ми рахуємо дуже жорстко і фактично, що ми маємо, але цей момент розуміння, що нам всім це не подобається, він був. І його неможливо витерти. Да, це зараз закатано. Я дуже розумію логіку Фейсбук-коментарів про зміни, але цей момент був, і він є неод'ємною частиною історії. І я просто, я не хочу виглядати дурно кажучи про це як політичний здобуток, бо політичних змін не відбулося. Це правда. Це просто факт. Але то, що суспільні зміни відбулися в головах, серцях людей, і цей момент було пройдено, це також, перепрошую, це правда. Це правда, і вона залишиться з цими людьми, до певного моменту, не знаю. Да, до якого, створюючи контекст, ми маємо продовжувати робити своє, хто як може, хто дає, хтось внутрі країни, хтось поза межами, вірячи в те, що ми об'єднаємося, в якийсь певний момент це буде разом. Бо, повертаючись до дуже для мене болючого питання про співпрацю з росіянами, яку я бачу від деяких авторів в еміграції, знаєте, я знаю людей внутрі країни, які дуже обмежені в своїх можливостях, які відмовлялися від якихось тиражів, публікацій в Росії. Ці люди, вони не можуть, особливо поїхати. Чим треба з'їжджати і тоді вже публікуватися, давати інтерв'ю, жити в Європі, десь це робити. І вони обмежені, в них майже нічого немає. Окрім тої Москви чи Пітера на вихідні, їм нема куди поїхати. Я знаю, що є люди з позицією, які обирають там не друкуватися, знаючи, що про це ніхто не дізнається, що це не буде акт голосної відмови від цього. Це особистий, дуже великий, дуже складний вибір, за який я їм вдячний. Я знаю, що вони є, що це далеко не одна людина. І люди тримають цей тихий, ніким незнаний, внутрішній спротив. І тому мені особливо боляче, деякі з колег, які в еміграції роблять ці странні кроки, на якісь російські книжкові фестивалі. Це для мене, не знаю, не всі достатньо сміливі взяти в руки зброю, піти на війну, це правда. Але є певні моральні речі, де треба просто не зраджувати базовим речам. Окей, рівень сміливості у всіх різний, це просто правда. Але коли ти сидиш в Європі, твоя задача продавати книжки, тебе нема вибору. Ти не вибираєш поміж життям і смертю. Це не так важко. Я це хотів сказати, що просто чимось залишитися цінносним. Так, іноді сміливість це говорити в Білорусі білоруською. І останнє питання, яке я хочу поставити, про випадки дискримінації в правозахисниці, активістки Аліни Нагорної. Є книжка «Мова 104», де вона розказує про випадки дискримінації в Білорусі через білоруську мову, про історії власні, історії знайомих, людей, які розуміють, в яких вона брала інтерв'ю. Я хочу запитати, чи є у вас якийсь досвід? Чи бували випадки дискримінації саме через білоруську мову? Звісно, бували. Звісно, бували. Ти можеш просто вихопити звиклу таку агресію, от і все. Треба розуміти, я не живу в Білорусі постійно, з 18-го року. І я трішки теоретизую, але я собі даю рамку того, що я не знаю безпосередньо від якоїсь людини, то я того не кажу. Не роблю цих узагальнень, що деякі мої колеги в еміграції собі дозволяють, я вважаю це неправильним. Але це все було. Це все було. Я б сказав, знаєте повертаючись до тези про цю дуальність, раніше було більше негативу, а менше тих, хто б підтримав це позитивною реакцією. Бо білоруси насправді це стримана нація. Ці люди, які це сприймають негативно, вони де були, там і засталися, але 20-й бок багато проявив позитивних чи тих нейтралів, хто раніше просто б це сприйняв, нейтрально, бо вони ж нейтрали, і більш позитивних реакцій, і реакцій дякую за мову, чи просто якихось простих маркерів. Людям важко переходити. Це є і вас, і я читаю, я чую, що люди говорять, хто як говорить по-різному. Просто
простих якихось мовних там підкреслень. Люди це роблять. І навіть в сучасній Білорусі, навіть з якими постами, навіть з якимись назвами, брендами, воно є і побільшало тих, хто навколо позитивно до цього поставиться. У нас сьогодні була дуже непроста розмова про здобутки і про втрати, тому я хочу подарувати вам книжку «Списки» від юкрейнера, мого доброго друга Мирослава Лаюка, який в цьому прекрасному художньому репортажі пише про те, що ми втрачаємо, і про ті речі, які насправді часто лишаються тільки в пам'яті, однак, пишучи про них, ми подовжуємо їхнє тривання. Міста, люди, реалії, поняття – все це ми можемо втрачати, але поки ми про це говоримо, воно не втрачене. І поки ми говоримо про загрожені мови, вони також продовжують жити. Дякую, що дивилися це інтерв'ю. Підписуйтесь на канал і долучайтеся до підтримки Юкрейнер на Монобазі за покликанням в описі до цього відео.